Вітаю в ефірі програма «Реформа». Ми сьогодні будемо говорити про проблеми ОСББ і запросили сьогодні в гості саме тих людей, які мають безпосереднє відношення до або члени правління, або голови ОСББ. Так, ми будемо говорити сьогодні, як це вже стало традицією, зі студії «Репост онлайн», яка розташована в торгівельному центрі «Плаза». Будьте, будь ласка, з нами. 3 години майже ми будемо сьогодні обговорювати важливе питання і виключно про проблеми. Бо вже говорити про те, як створити ОСББ, як фінансувати його, ми знаємо. А от які проблеми виникають сьогодні, поговоримо про це. Я представляю вам нашого гостя. Сьогодні це В'ячеслав Слюсар, член правління по вулиці Приморська, 11. Вітаю, В'ячеслав. Отже, ми перед ефіром трохи проговорювали взагалі ситуацію по ОСББ і наскільки ця форма правління є перспективною. І зупинилися якраз на тому, що на сьогоднішній день є актуальним. Це отримання рахунків за опалення. Кожне ОСББ сьогодні все одно так чи інакше прив'язано до централізованого опалення, але у кожному будинку все одно є свої рахунки. Яка ситуація у вашому будинку? Ну, я сразу скажу, що ми одна з перших ОСББ, які почали роботу, да, вот з декабря місяця. И сразу скажу, что эйфория, да, создание ОСББ мы видели как перспективу. И сразу по истечению первого месяца, потом второго месяца эйфория немножко прошла. Почему? Потому что действительно стали сталкиваться с большим количеством проблем. Очень много звонков было, очень много, ну не то что жалоб, но люди как бы не знали, куда им или еще в ЖЭК звонить по каким-то вопросам, или уже сюда, то есть вот такое вот неразбериха. И я думаю, что сейчас вот первые месяцы вот работы, там 1, 2, 3 месяца, у кого как получится, это будут такие вот ну, проблемы, да, которые в принципе немножко нужно перетерпеть, дать шанс правлению, дать шанс председателем правления вот разогнаться, запустить вот эту работу. Что касается отопления. Дом Приморская, 11, один из последних был подключен к индивидуальным тепловым пунктам. И, естественно, мы уже ведем свою деятельность, и нам сказали, вот ваш тепловой пункт, вот мы вам его включили. Как он работает, что с ним делать, практически никто не знал. Отдельно хочется сказать спасибо. Нас в этой ситуации не бросила компания, которая занималась установкой, Standard Engineering. Они всяческую нам поддержку оказывали в настройке этой системы. Как оказалось, в нашем доме в системе отопления было очень много проблем, независимо от теплового пункта, о которых мы просто не знали. И когда столкнулись, получилось так, что эти проблемы нужно было решать сразу, и никто не знал их, как решать. То есть мы вот по ходу сталкивались с этими проблемами и искали решение. Ну, за 2 месяца мы уже точно научились экономить на отопление. Практически все проблемы в системе отопления решены. Ну, еще есть часть работ, которые необходимо завершить, и уже есть перспективный план по модернизации системы отопления, замена там стояков, кранов, ну, это такое. Мелочь. Приморська, 11, це так само один із тих будинків, які не можна назвати новим, і ти сказав про те, що були певні проблеми. Були у вас проблеми з вашими комунікаціями? Наскільки ваші труби сьогодні нові чи потребують заміни? Я думаю, что трубы не потребуют замены только в новых домах, которые у нас, это второй микрорайон. Да? Во всех остальных домах те или иные трубы уже необходимо менять. И еще даже не все главы ОСМД и члены правления еще даже не подозревают, какая трагедия у них впереди, именно что касается системы отопления. По Приморской, 11. Наш дом, он один из последних домов, если смотреть от котельной. Котельная у нас в начале города, у нас сам дом в конце. И у нас одна из первых проблем, а что самое интересное, 1 декабря мы начали работу, 2 декабря потекли батареи.
То есть это вот как так назло случилось. Третьего пошла следующая авария, то есть вот такие вот маленькие аварии. В начале января, когда были морозы минус 10, минус 15, пик вот этих морозов, система отопления Приморской 11 просто забилась, ну вот как из системы нам был забит фильтр, и у нас полностью упало давление. Ну, слава богу, этот вопрос решили. Конечно, мы подключили всех, кого только можно, и сантехников, и организации, которая нас обслуживает, и из котельной был главный инженер. То есть этот вопрос решили. А в этот момент у жителей упала температура в квартирах до 15, до 16 градусов. И ну, люди начали паниковать. Ну, тем не менее, вот постарались, все это сделали, как бы. Одна з важливих така проблем, яка зараз виникає, це проблема комунікації. Тобто жителі все одно вимагають, ну, тобто не питають про проблеми, а якщо проблема виникла, то телефонують вже з претензіями. Як вдалося цю проблему владнати і чи вдалося взагалі? Ну, я точно можу сказати, що дати такий совет всім жителям всіх ОСББ, да, організувати, вірніше, навіть в інтересах членів правління і глави ОСББ, запустить серию экскурсий для жильцов своих дома по своему дому, показать, в каком состоянии коммуникации, в каком состоянии крыша, в каком состоянии подвал, техэтаж, какие, ну, то есть люди должны полностью знать, скажем так, масштаб трагедии, с которым они столкнулись. Это будет один, ну, как бы начальный этап, то есть как бы когда будут видны все проблемы. И тогда уже будут видны приоритетные направления, какую в первую очередь надо решать проблему. Или это менять какие-то стояки, или это надо подлатать крышу. То есть как бы коммуникации старые у всех. Вот, ну, по крайней мере, вот Приморская 11, 96 год был сдан дом. Ну, уже надо менять. Вот, систему отопления нужно модернизировать. Плюс, скажем так, еще не совсем изначально была спроектирована правильно система отопления в нашем доме. То, что там и есть врезки неправильные, труб. Ну вот я жил очень долго в этом доме, сейчас живу, и не подозревал, что вообще, ну это, скажем так, можно даже сказать, некая бесхозяйственность такая вот была до этого. Давай щодо рахунків, скільки коштує опалення у вашому будинку за гігакалорію? За гигакалорию, ну, это, скажем так, цена формируется котельной, исходя из затрат котельной. Каждый месяц новая цена. И эта цена потом умножается на количество гигакалорий, которые потребляет дом. В наших интересах, да, в интересах всех жильцов, это количество потребления этих гигакалорий уменьшить. То есть это что можно сделать? Это, естественно, провести мероприятия по энергоэффективности, там утепление стен, замена внутриподъездных окон, ну там есть много вариантов. И второе, это правильно настроить индивидуальный тепловой пункт. До мероприятий по энергоэффективности мы еще не дошли, но то, что нам удалось настроить тепловой пункт, опять же при поддержке специалистов из компании Standard Engineering, им большая благодарность, они были такие дни, что они по три раза в день приходили к нам и настраивали эту систему. Нам удалось немножко, скажем так, поэкономить. И уже определенные вводы, да, у нас дом разделен на два ввода, они уже чувствуют разницу в оплате за отопление. То есть у нас конкретно по февралю месяцу разница по одному вводу, разниця в практично 12 гривень за квадратний метр в отопленні. Це в одному будинку? Это, якщо взяти один ввод, три під'їзди, да, у них в феврале був тариф 32 гривні, в январі, а в феврале 19. А як вам вдалося досягти таких масштабів? Ну, скажімо так, у нас все привыкли, что у нас, как у нас работали батареи? У нас сильно грели батареи, мы всегда открывали окна, всегда нам было жарко. Сейчас мы немножко, скажем так, я это называю режим жалобы. Мы снизили подачу температуры до вот этого критичной вот этой отметки температуры комфорта. Да? И сейчас мы стараемся, чтобы
у всех жильцов была температура 20-21 градус. Конечно, это еще не везде получается. Почему? Потому что у людей разные батареи, разная система, ну, так построена система отопления, что не везде получается сделать одну температуру. Но сейчас устанавливаются стабилизирующие клапана, которые должны выровнять температуру везде. Но вот так вот мы просто снизили температуру потребления. Плюс провели некоторую разъяснительную работу. Да? Закрытая дверь в подъезде очень сильно снижает потребление тепла. Закрытые окна очень сильно снижают потребление тепла. То есть вот через внутриподъездные окна и дверь может уходить до 23-25% тепла. Да? Если это держать закрытым и в порядке, да, то мы уже экономим на тепло. Плануєте ви утеплення, наприклад, будинку, а також заміну вікон? Да, ми плануємо. Но... Заміну вікон у під'їздах? Да. Ми плануємо, ми одразу, як би, і опрос серед жителів робили на общому собранні, що ми готові в першу чергу зробити, либо це утеплити дом, либо поміняти вікна в під'їзді. Ну, как бы люди, в принципе, соглашаются, то есть они понимают, что надо это минимизировать, скажем так, наши потери. Но когда мы провели мониторинг компании подрядчика, которые проводят эти работы, когда мы увидели, скажем так, масштабы вот эти сметы, сколько это стоит, мы поняли, что ну, все и сразу сделать не получится. Утепление дома – это очень дорогостоящий проект, тем более в городе Южном утеплены только 16-этажки, да, полностью. Почему? Потому что ну, у них объем небольшой. А вот такие вот дома, как Приморская 11, он по протяженности, да, по протяженности фасада большой. И вот эта вот площадь, она очень, ну, это очень дорого сделать. Это больше миллиона гривен утеплить дом стоит. Пока не, даже с учетом городской программы и с учетом кредитования по энергоэффективности, да, все равно у нас получаются очень большие суммы, которые необходимо собрать жителей. Мы пока прекрасно понимаем, что мы такие суммы с них не соберем. Но сейчас мы первым делом, скажем так, все усилия направляем на замену окон в подъезд. И мы провели небольшой, скажем так, аудит, да, померили температуры. В принципе, если смотреть по приоритетности, что необходимо сделать утепление или замену окон, то учитывая наше географическое положение, что наш дом практически все время находится на солнечной стороне, он прогревается, да, то нам есть смысл, не есть смысл, но эффективнее заменить окна, которые находятся на северной стороне. У нас температура в подъезде ниже, чем торцевые стены фасадные на улице. То есть, ну, такая специфика у нас дома. Поэтому сейчас, конечно, он менее дорогостоящий этот проект, но мы хотим реализовать его сейчас. А не розберігаючи технології, чи вдається вам застосувати, чи плануєте ви застосовувати? Мы плануем, и я считаю, что в принципе это упущение наше, упущенное время, я считаю, что это нашего как правления, так и председателя правления, да, что до сих пор мы не поменяли свет на ледовский свет. Мы просто потеряли время, то есть мы были чем-то другим заняты, уже бы мы... У нас был запас и в тарифе на электроэнергию, да, потому что мы сразу включали в тариф на вот эти два месяца, да, три месяца. Мы сразу включали запас на подорожание электроэнергии. Сейчас с 1 марта электроэнергия подорожала. Мы планировали к этому времени поменять. Ну, сейчас так получилось, что этот процесс отложился. Да. Не переживаєте, що коли будуть все ж таки придбані ці лампи, вони просто можуть зникнути з ваших під'їздів? Конечно, переживаем, но мы всегда так настроены, что ну, вот мы хотим жить в хороших условиях, да? Мы хотим, чтобы у нас был порядок, мы хотим, чтобы у нас был чистый подъезд, хорошая дверь. Всего хочет. Да. Але ламають в кожному під'їзді, да, викручують ці, да, лампочки. І у нас один член правління завжди нам напоминає, і я з ним согласен, ми не повинні жити по правилам вандалів. То есть, если... как это довести жителям будинка? Ну, смотрите, вот была такая история, я читал ее в интернете, да, в самой обыкновенной хрущевке входную дверь заменили на металлопластиковую. И один сосед всем ходил, говорил, что да, ее все равно сломают, ее поломают, зачем это, просто трата денег.
И он начал каждый день выглядывать в окно, стоит ли дверь или не стоит. Стоит дверь. Утром посмотрел, вечером посмотрел. То есть он начал за ней смотреть. И у него через определенное время он начал к этой двери относиться как к своей. И когда у нас начнут относиться к этой двери как к своей, к этим лампочкам как к своим. То есть у нас как раньше было? Ну, хорошо или плохо делала свою работу ЖЭК, да? Мы всегда, что мы закрыли дверь в квартире, и здесь мы себе наводили порядок. То теперь мы эту дверь открыли, начинаем наводить порядок на лестничной клетке. Навели порядок на лестничной клетке, начинаем наводить порядок в подъезде. Навели порядок в подъезде, начинаем наводить порядок в общем в доме и вокруг дома. Щоб навести Если порядок, нас... мені здається, що треба якісь санкції впроваджувати. Вони ж мають бути прописаними в статуті, наприклад, якісь штрафні моменти для тих, хто щось псує. Мені здається, що це було б нормально. Є такі у вас? Статуті? Ну, скажімо так, санкції ніколи нікого не зупиняють. Чому? Ну, я вважаю, що ні. Тобто, я... Тут работает инструмент внушения, разговора, что до людей, нужно донести, что это наше. Но я вам скажу, что по опыту общения в нашем доме, да, то есть у нас, скажем так, людей с нашей общей идеей прибавляется, прибавляется и прибавляется. Як ви вирішили проблему з підвалами? Саме на Приморській 11 у вас дуже багато розташовано комунальних закладів, підприємців, а також і також не розташовані громадські організації. Дуже підкортило, у них немає ПРУ. Да. У нас нет ПРУ, нам так ми один із домів, котрим пощасливилось не бути ПРУ. Тобто наші підвали це дійсно наша собственность. Часть підвалів, звісно, ну от арендаторы, которые были, мы постарались их сохранить на этих же условиях. Есть коммунальное предприятие. Экосервис, да. Его вы тоже сберегли? Нет, мы его... На тех самых условиях? Нет, не на тех самых условиях. У нас был сложный переговор с экосервисом. Честно скажу, экосервис не сильно шел на контакт и не хотел, скажем так, ну, это нормально, договариваться. Да. То есть они продолжили чувствовать себя там хозяевами. То mm-hmm. есть они думали, что так дальше и будет. Как бы, но им объяснили, что в принципе нет. Ну, по последней информации, экосервис оплачивает аренду. Они заключили с нами договор на 3 месяца. Дальше, они, если я не ошибаюсь, с 1 апреля они съезжают в какой-то другой дом. Mm-hmm. А є інформація про те, що ви... Ну, скажу, извините, я перебью сейчас, но скажу, екосервіс по очень льготной цене сейчас, вот эти 3 месяца, находится по той квадратуре, что они занимают, очень, скажем так, льготные условия. У вас же є якісь претенденти на їх квадратуру? А, еще скажу, почему нам ну, не совсем как бы, интересно работать с бюджетными, да, с коммунальными организациями, потому что это бюджет. То есть оплата идет с отсрочкой на несколько месяцев, да. То есть мы все время, мы так приняли решение, что все деньги, которые мы зарабатываем от аренды, мы их направляем в какие-то мероприятия там, по модернизации, энергоэффективности, еще чего-то. Да? Так вот, отсрочка, допустим, экосервиса, да, оплаты одного месяца экосервиса, это замена ледовских лампочек в двух подъездах. Да? То есть мы могли это сделать на месяц раньше, а сделаем на месяц позже. То есть вот так. Ну, это такое, это, конечно, не вина екосервіса. Это... Просто я... скажу, що ми не заінтересовані з бюджетною. Я просто хочу зараз, вибач, я просто хочу зараз нагадати нашим глядачам, що ми виходимо в прямому ефірі, і ті, хто нас дивляться на ютубовському аккаунті Репоста, дуже прошу вибачення за те, що у нас не було звуку протягом, мені здається, ну, майже 10 хвилин від початку ефіру. Ну, були такі певні технічні у нас непорозуміння. Зараз, мені здається, що все вже нормально. Я ще хотіла спитати про те, що ти говорив, про те, що ну, ви постійно регулюєте систему опалення. Мені так, ну, так я зрозуміла. Да? Тобто це такий постійний довготривалий процес. Протягом всього терміну опалювального сезону ви займаєтесь тим, що ви регулюєте роботу цих клапанів. І тому ви якось налагоджуєте цю систему. Це да. правильно, так? Тобто да, так, і так постійно треба робити, вони ж мають автоматично працювати нет, чи ні? Значить, система працює настроєна в автоматиці. Просто у нас така система дома, система отоплення, да, що у нас один під'їзд чуть-чуть в стороні. И вот при завершении монтажа этой системы еще должны были быть вот эти клапана стабилизирующие. Почему? Потому что труба горячая входит в дом, и над этой трубой находится один подъезд. Да? Подъезды, которые в стороне, они, естественно, чуть меньше к ним идет туда тепла. Да? Пока вот эти вот системы стабилизации не установлены, приходится вручную
регулировать вот эту вот температуру во всех. То есть мы делаем теплее в самый дальний подъезд, начинают жаловаться люди, нам жарко, мы начинаем открывать окна. Мы ищем вот эту вот температуру между жалобами жарко и холодно. Так что и наступного року теж мати? Нет, нам сейчас вот-вот уже завершат полностью монтаж этой системы, и у нас индивидуальный тепловой пункт заработает на полную, скажем так, его мощность. Мы начнем максимальный эффект получать от его установки. Мы уже его чувствуем. И следующий отопительный сезон, это будет у нас вообще, ну как? Бимба, буду бимба. Ну, просто. Скажем так, мы надеемся, что, ну как там заявляют, ну, процентов 20-30, особенно в теплое время года экономить. Да. Угу. Добре, давай зараз про заявку, яку мені здається, що ви все ж таки мали вже якось продумати, що ви напишете на отримання грошей з бюджету по програмі підтримки. Ні, давай закінчимо про підвали. Мене цікавить, у вас чи є у вас претенденти на ці підвали? І у нас є інформація, або підтвердь її, або спростуй, про те, що ви влітку хочете там зробити хостели. У нас очень большие площади готовы под сдачу, да, можно смотреть, то есть, скажем так, на правах рекламы обращайтесь к коммутаты, то есть в правление Приморская 11, то есть как бы у нас, мы ищем арендаторов, тем более, что мы находимся в первой линии от моря, у нас хорошие высокие подвалы, то есть у нас все хорошо. Но такие хостелы, так? К теме хостела, конечно, мы хотели бы зарабатывать деньги, да, чтобы утеплить полностью дом. Есть заявка, действительно, пришел арендатор, говорит, я хочу снять у вас 400 квадратных метров, да, под хостел. У нас главная проблема, что у нас не все понимают, что такое хостел. Да? И, в принципе, у нас решение по этому вопросу должно было принимать правление. Мы так подумали, что это достаточно резонансный такой вопрос, и решили вынести это обращение этого арендатора. Да? Вот он хочет там, его условия озвучить, донести до всех жильцов и, скажем так, принять решение общим собранием. Но лично мое мнение, что эта идея может жить, скажем так, да, и приносить достаточно большой... Просто если это не будет делать в СМД Приморская 11, это будет делать другой дом. А ліцензії там і все решта ліцензії, у підприємця, все є, все в порядку з документами. Як ви можете запустити? Ну, я завтра прийду і скажу, хочемо ми відкрити у вас який-небудь готель. Бар, вы же прекрасно понимаете, что все условия, да, они регулируются прежде всего договором по аренде. Очень есть много нюансов по договору аренды. Либо это просто договор аренды, либо это договор долевого участия, что жители дома участвуют своим помещением, да, арендатор участвует своей долей, своими деньгами. Да. То есть там есть много нюансов. Это все, конечно, должны прорабатывать юристы, это мы все прорабатывали. Вся, скажем так, отрицательно-негативная сторона хостела, да, который люди себе прежде всего додумывают. Да, вот тут будет шум, вот тут будет бардак. Но это регулируется законодательством, это должна за этим смотреть милиция. Если у нас есть жалобы на хостел, мы в любой момент собрали общее собрание и расторгли договор с этой организацией. Это в нашем праве, это прописано в статуте. То есть, давай по поводу все ж таки заявки, яку ви, мені здається, що мали б написати на отримання бюджетних коштів по програмі підтримки ОСББ. Що з нею? Яку ви плануєте суму? Ми, звісно, суму плануємо дуже велику, нам би дуже хотілося. Да? 800 тисяч, ви не можете на них претендувати? Ні, діло в тому, що коли говорять 800 тисяч, потрібно сидіти і читати програму. 800 тисяч мало хто отримає в городе. Об этом надо говорить. То есть там есть направление этой программы, о них много говорили. Да? То есть по нашим работам мы посмотрели, что в принципе нам можно и не заморачиваться с бюджетом, с городом, не участвовать в этой программе. Почему? Потому что на те мероприятия, да, по энергоэффективности, которые нам необходимо провести, мы очень смешную сумму можем получить по этой программе. Ми
Ми продовжуємо нашу розмову зараз у програмі «Реформа», говоримо про ОСББ і повертаємося до нашої студії, до нашої розмови з В'ячеславом Слюсарем і говоримо про те, наскільки легко і чому Приморська 11 вирішила, що абсолютно нелегко отримати гроші з міського бюджету по програмі підтримки. Да, так как я очень уже перебрал время, очень тезисно, быстро вернусь к хостелу. Что касается хостела, в СМД Приморская 11 приходили два арендатора с просьбой об аренде. Один еще есть потенциальный арендатор. И одно конкретное предложение, которое уже поступило, мы вынесли на обсуждение общего собрания жильцов. Без жильцов решение никто принимать не будет. Это так просто, чтобы люди не переживали. Что касается программы. Мы изучили, просмотрели эту программу, да, и сейчас попытаемся встретиться с мэром города, с депутатской комиссией, которая отвечает за эту программу, и хотим им презентовать нашу заявку, да, объяснить ее, обгрунтовать. Почему? Потому что нам на нее, ну, мы бы хотели получить больше денег из городского бюджета, а по программе... Ну, которая, по моему мнению, программа немножко не в интересах, скажем так, жителей нашего дома, да. Ну, мы бы хотели, чтобы с нами был диалог, возможно, какие-то изменения в программу бы вносили. Не знаю, то есть, как бы сейчас мы хотим... На что потребно больше грошей? Потому что, давай тезисно, собираетесь встречаться для того, чтобы выйти свои пропозиции? Да, смотрите, мы максимум денег по этой программе получат ОСМД, которые решили поменять лифты. Но мы пошли по другому пути, мы решили проводить такие мероприятия, которые нам в будущем позволят экономить и будут минимизировать наши будущие затраты. Да? У нас, конечно, тоже будут проблемы с лифтом, но мы будем их решать, скажем так, по мере их поступления. Но наша позиция такая, мы хотим провести мероприятие по энергоэффективности, чтобы в будущем платить, допустим, за отопление меньше, потому что цена на газ будет только расти. То есть цены на коммунальные услуги будут только расти, а мы хотим минимизировать их за счет мероприятий по энергоэффективности. Вы считаете, что ваша пропозиция стоит больше, чем 800 тысяч? Нет, она стоит меньше. Ну, вернее, даже то, что нам, она стоит меньше, намного меньше. Но по условиям программы, которая прописана, принята депутатами, именно эта программа, потому что город оплачивает стоимость работ. А стоимость работ в нашей программе, она занимает, ну, очень маленький процент. То есть, как бы, мы из городского бюджета можем получить очень смешную сумму, ну, ради которой даже не... Коштує більше матеріали виходить, так? Да, конечно, да. Поэтому я считаю, что необходимо, если уже делать программы, да, по энергоэффективности, то надо исходить из тех, скажем так, условий, которые в нашем городе, да, не из той программы, которую они где-то в другом городе посмотрели и, скажем так, внедрили ее в городе. То есть у нас все дома разные, и невозможно сделать, скажем так, один рецепт для всех домов. Нужно конкретно по каждому дому, по каждой заявке конкретно определенные условия обсуждать. Это вот, ну, наша такая позиция. И мы хотим донести эту позицию до городской власти. Пойдут навстречу, пойдут, не пойдут, мы будем искать какие-то другие пути, скажем так, решения наших проблем. Через гранты не пробовали? Не цікавились цією темою? Интересовались. Будем искать тоже гранты, но мы решили, что, ну, на вот эти будем так, эти мероприятия будем так делать, гранты мы направим на другое, потому что проблем действительно очень много. Это там и крыша, и модернизация системы отопления. Будем искать, конечно, гранты, но я же говорю, сейчас должна раскачаться работа в СМД, потому что много текущих вопросов, на которые мы просто отвлекаемся. До грантов просто еще не доходят силы, да. И хочу еще вот в конце просто обратиться не только к жителям своего дома, а ко всем жителям СМД, да, в которых организовались. Интересуйтесь, вникайте, помогайте правлению, требуйте от правления, требуйте от председателя. То есть только вот активность жителей, она поможет навести порядок в домах, заменить какие-то коммуникации, ну, привести в нормальное состояние. Только активность не 10-20 людей, не 50, а хотя бы, чтобы половина дома активно участвовала в решении проблем.
ми продовжуємо нашу розмову. У нас в гостях зараз вже Михайло Килимбет. Добрий вечір. Добрий вечір. Значить, ви саме та організація, яка щойно створена і фактично ще не почала нормально функціонувати, так? Де ви знаходитесь, в якому будинку і чому ви вирішили створити ОСМД? ОСББ, вибачте. ОСББ ми вирішили створити до Нового року 2016-го. Тоді у нас буквально під Новий рік пройшли загальні збори. До цього була підготовка місяць, ну як по процедурі, по закону. І на загальних зборах було прийнято більшістю голосів, абсолютною більшістю, створити ОСББ будівельників СІВ. Як всі знають, в просто народі гуртожиток порту. Да? Фактично будинок. Нічим не відрізняється від інших будинків. Просто із особливим статусом гуртожиток. От. Офіційно нас зареєстрували 15.02 числа, це от нам місяць виповнилося. На балансі у нас ще нічого абсолютно немає, списання будинку не пройшло. По цьому вже вирішено приблизно в середині квітня на сесії буде прийнято рішення про створення конкретно по нам комісії для списання будинку. І на роботу комісії по закону там дається 2 місяці. Тоді вже прийме будинок. Хочу подякувати тобі, Міша, за те, що ти оперативно відреагував на нашу пропозицію. Ми тебе повідомили не заздалегідь. І ти прийшов до нашого ефіру, і я тобі дуже дякую за те, що ти на цю пропозицію відреагував. Треба сказати, що ви знаходитеся у проблемному будинку, і там не все однозначно. Є певні проблеми з комунальним підприємством, яке називається житлово... Готельно-житловий комплекс. Готельно-житловий комплекс. Директора цього готельно-житлового комплексу запрошували, Вадима Яценка, також до нашого ефіру. Він поки що наразі, на цю хвилину, він не погодився прийти, але дав інтерв'ю нашому каналу, тому що вчора ви проводили зібрання, і про це ми теж поговоримо. Єдине, хочу зауважити, що наш ефір іде приблизно до 21-ї години, тому якщо у Вадима Петровича Яценка буде бажання прийти і висловити свою позицію щодо ситуацію у будинку по вулиці Будівельників 7, він зможе це зробити, тому що є час на те, аби відповісти на ці запитання. Телефонних дзвінків у нас немає, тому можна прийти до студії, тим більше, що ми сьогодні говоримо про неоднозначну тему. Отже, вчора було зібрання, і, наскільки я знаю, воно пройшло з певними проблемами. Ну, з якими, наприклад, певними проблемами? Ви на порозі і не зайшли у приміщення. Скажіть, хто не на порозі проводив свої збори? Всі будинки проводять біля свого будинку, там, де вони живуть, проводять збори. Ми не виключення, так само провели абсолютно. Я бачу на абсолютно нормальну ситуацію. Ми не проводили десь на Сичавському ставку, наприклад. Так, біля свого під'їзду так і провели. Міш, я розумію всі ці дипломатичні провели. Твої ходи, так. Але все ж таки у вас були певні плани провести це. Ну, наскільки відомо, там в актовому залі ремонт. В холі, в нас є хол достатньо великий. Ну там з тою кількістю людей, я думаю, важко було б провести, це було затісно. Ну, було прийнято рішення просто на ганку перед центральним входом, от і все. Скільки у вас сьогодні в ОСББ людей? Правління? Ні, взагалі, скільки? В ОСББ, це ж створення, це ж об'єднання. Об'єднання співвласників. Дивіться, яка ситуація. А я б ще хотіла, спитати, а як ви взагалі утворилися? Ви ж гуртожиток. Закон же якийсь був, який гуртожиткам нібито не дозволяв. Я пам'ятаю, як Наталя Гневшева минулого року мені особисто відповідала на запитання, якщо ви захочете створити ОСББ, що для цього потрібно. Вона сказала, що майже 100% власників квартир, взагалі жителів мають приватизувати спочатку своє житло, а потім вже створити там ОСББ. Вибачте, як ви так створили? Мабуть, ми щось не знаємо в законах, як там? Ну, якщо ми відкриємо закон про об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, там чітко сказано, хто такий співвласник. Співвласник – це той, хто має власність у якомусь конкретно взятому будинку.
Або це буде житлове приміщення, або це буде нежитлове приміщення. Ну, а приміщення. Власність – це що? Власність – це те, що належить людині. Вони приватизували. Вже приватизували. Приватизували квартири. Так. Тільки з іншого боку давно виходить, так? Ну, ситуація як? Там, якщо так от взяти в проекції, то там як шахматний порядок. Хто де приватизував, так? Більшість, звісно, там, де ближче до, як ми називаємо це, малосімейний гуртожиток, там вже більш-менш сім'ї згуртувалися. І так далі, шахматним порядком пішло там, де холостяки. А приватизували в минулому році? Чи це ще до години? Приватизація проходила по закону приватизації приміщення гуртожитку. Просто... Хто коли, так. Ну, мені це потрібно знати. Роки, ну, я знаю. Ну, протягом ну, кількох років це було, так? Два роки, це ж вже йде. Два роки, а то... Ну, якщо хто аж в перший вагон встиг, то це 3 роки назад. Так почалося це. Який відсоток у вас приватизованих? Ти ж маєш знати це? Із 154 співвласники. Угу. 154 особи. Угу. Вірніше, ми взяли дані із 154, тому що близько, ну, по нашим даним, близько 20 іще, ми просто або не додзвонилися, або не знайшли того співвласника. Угу. От і все. А якісь були проблеми із цим переходом, ну, взагалі-то з формуванням об'єднання? Бо, дайте ну, так, да, по да. гуртожиткам роз'ясню. Угу. І що говорить ще закон про ОСББ? Що ці, про гуртожитки в цьому законі абсолютно ні слова не сказано. Якщо ми візьмемо Житловий кодекс, Цивільний кодекс, то і той кодекси однаково розказують, що таке житловий будинок. Це будинок, який призначений для проживання тимчасового або постійного людей. Він не повинен призначатися для виробничих приміщень, санаторії, готелі, хостели, бази відпочинку і так далі, профілакторії. От. Якщо це не, то це житловий будинок. Багатоквартирний – це там, де 3 квартири і більше. Так. Гуртожиток – це абсолютно нормальний багатоквартирний житловий будинок, який є просто радами місцевих рад, міськрад районних і так далі, обласних, призначається статус цьому житловому будинку гуртожитку. Все. Прекрасно. Коли ви зареєструвалися? Тобі ж проблем по реєстрації абсолютно ніякої немає. В Южному зареєструвалися? В Южному. А коли? В цьому році? 15.02.17 року. Угу. Прекрасно. Нам виповнилося буквально місяць. Угу. З моменту реєстрації. Як справи з вашим готелем, який, ну, дивіться, готель. На сьогоднішній день співвласники, а також ті, хто зареєстровані холостяки, да, так назвемо їх так, вони всі до сих пір платять іще в КП ГЖК. Так. Так як на баланс ми ще нічого не приймали. Будинок іще не списували. Документації по будинку іще у нас немає ніякої. Тобі ж не то, щоб немає, навіть її ще й не бачили. От. Тобто... Які справи з готелем, в якому плані? Готель? Ну, може він є, може його немає. Ну, які це не має відношення до ОСББ. Ну, поселяють, це цікаво. Люди платять, ну, приносить прибуток, не приносить прибуток. У мене такої інформації. Тобто ГЖК все ще існує? Ну, абсолютно вірно. ГЖК є, воно а його очолює Вадим Яценко, чи як? Так, так. І він вже ж буде брати участь в цій комісії по списанню. Добре, зрозуміло. На сьогоднішній день у вас є проблеми зі звуком, вибачте. На балансі нічого немає. Чому? На балансі ОСББ у вас нічого немає. Тобто балансі... об'єднання є, а по факту нічого немає, так? Усі ОСББ приймають на баланс, комісійно списують будинок. І тоді вже починають працювати у тій власності, яка їм вже передана. У нас цей процес поки що не пройшов. Цей процес орієнтовно запуститься в середині квітня. Вчора... Тобто, що у нас цей процес був? Вчора у вас було зібрання. Яка чергове, мета? Чергове зібрання інформаційне, воно було у нас не перше після створення, друге, друге інформаційне зібрання. На цих зборах довели просто інформацію станом на сьогодні, що ми маємо, на якій позиції, на якому етапі ми стоїмо. І фактично те, що я вам розказав, це я розказував вчора жителям будинку, що так, є проблеми у нас по електроенергії, є проблеми по водопостачанню, в якому плані проблему. Там немає індивідуального обліку споживання комунальних послуг. І в плані нарахування грошей і так далі, ми туди не йдемо. Тобто проблем немає, є встановлені тарифи і так далі. Ну, для нас це проблема, тому що ми бачимо це, як в ОСББ вже, ненормально.
нормально, коли кожна людина обліковується по лічильникам, і тепло в тому числі, і електроенергія, і вода. Ну як нормальний житловий будинок. Індивідуально. От скажіть... Хтось не платить, того й відключають. Тобі ж оця от колективізація з нашої сторони ну, не прийнята. Ну, не нормально, не повинно так бути. На зібранні показували рахунки за світло. Однокімнатна квартира 700-800 гривень. За електрику? За електрику, так. Ну, якщо взяти 700-800 гривень там, по тарифу, це вже може березневий, ну, це... 90, ну це десь під тисячу кіловат тоді виходить. Ну, може людина використати такі... Там немає лічильників чи що? Немає там... в квартирі лічильника чи... Лічильники є, вони проставлені по всім, є щитки, проставлені по блокам лічильники. Вони не те, що не повірені, не прийняті на баланс РЕСом. РЕС дає, скільки кіловат спожив весь будинок лише по одному лічильнику, який в підвалі. І це розкидується по всіх власниках. Оце для нас і є проблема, яку треба вирішувати. І чому жителі не можуть поставити для себе лічильники на кожну квартиру? Якщо у вас приватизоване житло, чому не перейти на індивідуальні? Не в тому ситуація. Для того, щоб укласти договір напряму з РЕСом, треба, ну, в них є певні вимоги до документації. Тої документації на даний момент немає. Її треба зробити. Якої документації немає? Ну, як найперше, проєкт. Проєкт на так уважиш, мало б це бути. Ще минулого року в цьому було велике питання. Мало би бути, воно... не мало би бути, я не знаю. Його по факту немає. Його треба робити. І робити, ну, найближчими. А я ще хочу все ж таки уточнити. Так виходить, що у вас дві паралельні реальності. З одної сторони, в одному будинку є ОСББ, і є гуртожиток, який очолює ОСББ, ОСББ – абсолютно юридична особа. Чи в шаховому порядку? Ну, воно в шаховому, але це паралельні, дві реальності. Там зареєстровані ще й громадські організації. Ні, це, ну, так само юридичні особи. Це ж я не про приміщення, а взагалі про, ну, просто про процес, так? Так. Ага, цікаво. Є ОСББ і є КПГЖК, ну, яке нас обслуговує. Тобто я правильно вас зрозуміла. Ну, дивіться, у вас ОСББ. І на сьогоднішній день, наскільки я знаю, існують певні проблеми з оплатою за комунальні послуги, якщо ми говоримо, наприклад, про опалення. Там борг реструктуризований, там щось виплачується, там і так далі. Крім того, водоканал також заявляє про те, що будинок заборгував велику суму. Є борги по воді, є борги по електроенергії. По боргам є певний відсоток людей, які не платять, так? З різних причин. Хтось просто не проживає там. Ну, от приписаний, але не проживає. І йому нараховуються як експлуатаційні витрати, стандартні нарахування. От. І нараховується так само вода, електроенергія. От. Ну, з моєї позиції ненормально. Якщо людина навіть не проживає там, ясно, що вона ні літра води, ні кіловата енергії, і ні він навіть гігакалорії того тепла не бере. Нормально було б їм не нараховувати це, а нараховувати лише відшкодування експлуатаційних розходів. Нормально було б укласти акт перед тим, як людина там не проживає, і провести всю процедуру для того, щоб потім в суді відстоювати свої права. Мені здається, таким, ну, чином. Здається, деякі люди подавали в суд, вигравали. Ну, в мене інформація не точна. Ну, здається, є такі люди, які подавали в суд і вигравали. Скажіть, для чого ви створили ОСББ? Ми хочемо, щоб кожен мав індивідуальний лічильник опалення, індивідуальний лічильник електроенергії і тепла, як мінімум. І для цього потрібно ОСББ? І ми хочемо бути господарями у своєму будинку. Тому що усі хочуть або як мінімум приватизувати. Так? Для чого? Ну, можна просто прожити холостяком, наприклад. Але ж всі ж хочуть приватизувати і бути власником в якійсь окремо взятій території в приміщенні. Ну, я так не думаю. Ну, зібралась група людей, яка хоче бути так само господарями у будинку своєму. Ну, 154 права, власника, в принципі. Ну, права там ОСББ розписані дуже хороші.
Закон, в принципі, для людей. Ти вибираєш то, ти вибираєш то, сам розпоряджаєшся своєю територією і так далі. На другий же день можеш вже виділити кошти, якщо вони тут же зібрані. Ну, механізмів дуже багато. Ну, це зрозуміло. Без вас, великого кола, яке ви вже знаєте. У вас була сесії, проблематика і так далі. Доволі довготривала і така глибока доволі. В минулому році були скандали у вас, жителі вашого будинку багато зробили таких доволі гучних громадських акцій, і ці акції були і в пресі були відомі нашим жителям. Ну, знову ж таки, скандали по тих же тарифах. І все це стосувалося не тільки тарифів, а ще і особистості, яка очолювала тоді ще все це, весь цей гуртожиток. Мабуть, в цьому проблема якась, в непорозуміннях з керівником гуртожитку? Люди, візьміть будь-яку групу людей, і однакових людей ви там не знайдете. Є група людей, які відсоток людей, яким не подобається, наприклад, прибирання, комусь не подобається конкретно керівництво, комусь не подобається нарахування тарифів електроенергії і так далі, і так далі. І ці всі люди зібрані там у нас до СББ. Це зрозуміло. Але в минулому році були певні проблеми, які були озвучені на зібранні, на якому була присутня заместитель міського голови Людмила Паскаль. Вона певні терміни надала вашому гуртожитку. Вони жителі зверталися до журналістів. На сьогоднішній день нам цю інформацію дають про ваші навіть зібрання, інформацію якось дають такими шляхами, просто повідомляють і не дуже активно йдуть на інтерв'ю. Не хочуть взагалі нічого говорити. Що нас дуже сильно здивувало, тому що якщо є проблема, можна її озвучити. Тим більше, що якщо ми говоримо сьогодні про Вадима Яценка, він абсолютно нормально відповідає на ті запитання, які ставлять йому журналісти. Вчора ми зібрали ваші проблеми, прийшли сьогодні до нього на інтерв'ю, він все прокоментував. А жителі чомусь абсолютно змінили за цей час свою позицію і не коментують, і чомусь не що хочуть. Їх налякало, що сталося? Не знаю, налякало, може, з одної сторони, може, подумали, ми ж створили ОСББ, у нас є правління, у нас є голова, тепер вже можна там довірити йому, хай він там розбирається, може так. Я так це чуть бачу. А добре, а давайте повернемось до мого запитання. Що було змінено? Були терміни вам надані, щоб за 2 місяці комісія мала там розбиратися? В тих питаннях, які вас турбували, що у вас були тарифи якісь не такі, які ви там хотіли б, щоб вони були. Брали гроші з тих людей, які не були, не жили чи там не користувалися тими приладами, наприклад, там пральні машини якісь там були включені в тариф, вони не працювали, цього не було, але гроші збиралися. Це, мабуть, вже всі про це забули, але я дуже добре це пам'ятаю, тому що я протягом кількох місяців минулої весни писала про ваші проблеми. Я знаю, що вони були, але потім все вже якось владналося. Ну, і ви говорили мені, затихло. Що це було все, в принципі, реально, змінилося щось чи ні? Чи вас якось там налякали, придавили, пункти, і ви замовчали? Є пункти, чи які змінилися. Які? Що ми маємо на сьогоднішній день? Купили ту програму, яка усім роздає вже квитанції і конкретно розписує, хто за що. Тоді такого не було. От. З вас беруть гроші за те, що ви не використовуєте, наприклад, як раніше це була було. Вахта, тоді так. Страшенний крик був за вахту. Так. Вахту зняли, вже не платимо, це під 30 гривень там було. І вахти взагалі немає? На даний момент там вахти вже немає, і її вже не включають тариф. Але це проблема, це воно стало якось простіше. Фактично, вахта в нас була в одному місці, а платили люди в іншому місці, які ходили взагалі не через вахту. Питання знято, вирізали з тарифу, і на даний момент люди не платять. Так само у нас була пральня, через яку сварка за сваркою була, її фактично не було. Я її візуально ніколи не бачив. Але гроші за це отримали. Гроші за це пішли. Що пішло вже, то пішло. Зараз, тобто, що пішло, то пішло, ніхто їх не повертає. Можна в суд. А в суд можна, але можна не в суд. А де ж суд? Не хочете в суд? Якщо по один... дивіться, якщо ми говоримо зараз, давайте, що зробимо, так? Правильно викинули, так само. Вахту викинули? Викинули. Якщо говорити про суд, то суд можна подаватися тільки колективно. Поодинці я би так у вас такий був активний колектив. І де він дівся? Вони стільки всього і підписів зібрали, і такі були активні. У нас є відео, які, були люди?
було, знаєте, ті люди так і є. Так і є. Ми до цієї ситуації підійшли взагалі комплексно, щоб не йти, знаєте, конфронтація на конфронтацію і зациклюватися. Давайте ми посваримося про тариф. Тобто давайте ви платили, щось незрозуміло, але давайте ми посваримося через то. Давайте посваримося через то. Замість того, щоб ці сварки ми прибрали, ми йдемо іншим шляхом. Ми створюємо ОСББ і взагалі беремо це все у свої руки. Угу. От і все. Ну наскільки вам вдається взяти це місяць за місяць? І тарифи, і так далі. І самі вирішуємо, чи ми швейцара поставимо на вході, який в щічку кожного цілувати буде. І ми дорожче чи за це платимо. Зрозуміло, які у вас тарифи? А потім є люди, відсоток людей, які готові навіть при створеному ОСББ все-таки затіплити. Жіть, добиватися, в суд іти. Отак. Тобто є такі? Що добились? Якщо згуртуватися, затяті то такі. Можна колективно. За місяць підсуд. Чого добилися? ОСББ. Як ОСББ? Чого добилися? Чого ми добивалися? Ми добивалися того, щоб нам все-таки запустили процес передачі. Процес передачі вже озвучений. В середині квітня десь буде запущений. По електроенергії. Все-таки зрушилося з місця електроенергія. Тобто? З мерії домовилися, поки усно, письмово ще ніхто нічого. Робимо проєкт на електроенергію. Робимо проєкт і узгоджуємо, і мерія сприяє тому, щоб це було швидше, а не так, можна ж по-довгому. Що таке електроенергія? Це лічильники РЕС висунув, були в РЕС. РЕС сказав, для того, щоб ми перейшли на індивідуальне, нам треба і отакий от список. Найважливіше з того списку це є проект, який на сьогоднішній день відсутній. Він його мають зробити за бюджетні кошти. Абсолютно. І лічильники поставити вам теж на лічильні кошти? По лічильникам. Лічильники по лічильникам ми ще не вирішили. Ну, якщо буде стояти питання лічильників, то з нашої сторони ми бачимо двох зон або двохтарифні, як хочете називати. Тому що там йдуть стандартні. Там дешевше, звичайно, буде із двохзонними. Угу. Тому що майже у всіх приватизованих стоять і бойлер, і тим більше там електроплити. Угу. Вдень як день, а вночі бойлер можна запускати, буде дешевше. Що у вас з опаленням? Більшість у нас перейшла по опаленню все-таки напряму на КПЮТК, укладають договори. Є деякий відсоток людей. А що значить більшість? Що можна індивідуально десь? Можна індивідуально, до того не можна було. А до того не можна було? Ні. Індивідуальний договір. Ми до цього платили все в КПЖК. Угу. От тепер можна укладати договори напряму із КПЮТК. У вас є ТП? Тобто елеваторні вузли встановлені у вас на систему опалення? Документації і ще доступів туди ми ще не мали. Взагалі цей пристрій є? Ця система полагоджена у вас? Налагоджена, існує вона? Знімаються показники, так, є внизу лічильники тепла, але знову ж таки на все. Інше, на всіх. Обладнання. Просто розкидається по квадратурі і на гігакалорію. Угу. Все-таки дорого виходить. Тобто система регулювання автоматичного входу гарячої води в ваш будинок, вона у вас не встановлена. Індивідуальний тепловий пункт. Це не тільки лічильник. Не можу сказати. Не можете сказати. Не знаю просто. Угу. Зрозуміло. Якби пустили в підвал. В принципі, дивіться, на ці всі питання, як я бачу, ми будемо з'ясовувати все в тій платформі, яка буде створена в середині квітня місяця. Uh-huh. І в середині тої комісії буде абсолютно широкий доступ до всієї документації, до всіх приміщень, елеваторні вузли, тепловузли, лічильники і так далі, всі енергомережі. А ви вже придумували про те, як ви будете впроваджувати енергоефективні заходи в будинку, чи не будете? Енергоефективні, я не знаю, чи можна озвучувати. Утеплення, наприклад, будинку? Утеплення однозначно. Однозначно треба утеплення. А як же буде утеплювати, якщо у вас там в шахматному порядку ОСББ? Будете щось утеплювати, щось ні, чи як? Дивіться, ОСББ бере будинок. І неважливо, тобто, це буде приватизоване приміщення, це холостяки, цей комунальне підприємство, куди дінеться? Почекайте, я не знаю, як буде ще до кінця із цим. Те, що холостяки в ОСББ, люди, які не сьогодні-завтра приватизують, то однозначно. Тобто ваше ОСББ, воно кількістю членів, і з холостяками також. Так. 153 – це тільки ті, хто приватизували, ті, хто мають власність. А скажіть, будь ласка, у вас один бухгалтер? І на вже по енергоефективності, ви не вислухали. Є цікаво. Клаптикове утеплення, я собі так бачу. Те, що стандартне. Утеплення і двері, вікна, і так далі. Те, що стандартне. Є така
креативна ідея, не знаю, як вона прийде, ну, здається, в Житомирі. В Житомирі вже реалізована така схема, і навіть ОСББ і приватник, який зайшов до них, вони розписали, як це покроково зроблено, законно, і вони, у них це із всякими нашими канцелярськими перепонами цілий рік вийшло. Ну, якщо ти по їхньому вже розписаному алгоритму, це буквально в 2 місяці. Це ви про що, да? Вони здали приватнику свою покрівлю, всю, за те, що він зробить там ремонт. Покрівлі, щоб вона не текла. У вас є покрівля така, що можна здати? Ну, я теж докажу. От. І здали за те, щоб за ремонт і гривня з квадратного метра. Mm-hmm. Він поставив там сонячні батареї із своїми енергостанціями і так далі. З ресом вони так само, той приватник все вирішив. Для жителів будинку він дає дешевшу електроенергію і продає в мережу, ну там вже тариф зелений. Mm-hmm. Здається, 3,40 чи скільки там. Mm-hmm. От така от схема. Причому реалізована. Mm-hmm. Чому в нашій сонячній столиці в Житомирі такого не зробити? Це в Житомирі. Так. Ну, а до вас вже прийшли такі пропозиції? Чи ви просто, та почекайте, ми навіть просто мрієте? Ага. Пропозиції. Ну, якщо ви скажете так, в чорновику, то люди є, які хочуть зайти. Угу. В чорновику. Тобто, ну, реально ще нічого. Ну, будинку ще не взяли. Ну, там багато грошей треба все ж таки. Фронт роботи намалювали дуже широкий. І ну, якщо хочете все реалізувати одразу, треба велика команда. Я бачу це покроково, поетапно. Спочатку головне завдання взятися, взяти будинок і бачити, ось наш квадрат. Далі ми робимо енергоефективність, далі ми робимо всередині двері. І є у нас ще проблема із сміттєстояками. Я не виключаю, що так само через ментальність наших людей, які там живуть, які просто кидають, от йому не хочеться сміттєпровід вкинути, він кидає там, де йому хочеться. Це все антисанітарію перетворюється. Є така ідея, будемо виходити в майбутньому з пропозицією вирізати цей стояк, в альфатори на вулицю це все виносити. Угу. Добре, а як у вас, наприклад, прибиральники прибирають? Оцей клаптик, він у ЖКГ, я не прибираю, а оцей... По прибиральникам у нас обслуговує КП ЖК. Скарг багато, от тільки сьогодні були Вадим Петрович, Яценко, по прибиральникам. Десь прибирається, десь не прибирається. Ну, важко сказати. Тобто, поки що прибиральники ГЖК не ідеально чисто, то да, не ідеально чисто. Бажаю кращого, так би сказав. А у вас в штаті поки що немає своїх, так? Ми свого штату ще не робили. Ага, тобто ви просто... Щоб не було навантаження людям і туди платити, прийнято рішення, поки абсолютно нічого не беремо. І всі люди, які там працюють, хтось економіст, хтось... А тут, тобто є вже економіст і бухгалтер? Група електрик, сантехнік, бухгалтер, економіст, в принципі, юрист, ну, вони зібрані. Вони у вас спільні з ГЖК? Це ті, хто реально створювали ОСББ. Ті, хто там живуть і реально створювали ОСББ. І так само на сьогоднішній день працюють. Ну і ваші прогнози при сьогоднішній ситуації, оптимістичні, песимістичні, коли у вас все-таки ОСББ запрацює повноцінно? Ну якщо брати аж з... По закону, так? Якщо беремо по закону, середина квітня, 2 місяці на роботу комісії, плюс 2 місяці, якщо чогось немає, і ще 3 місяці дається, це 5 місяців, ну от візьміть 5 плюс 4, ну на крайній термін, я собі бачу, так 9 місяць, ну це край. Угу. Якщо щось піде не так, на вересень ми вже візьмемо будинок. А так, ну хотілося б якнайшвидше. Угу. Дуже дякую, Міша, за те, що ти прийшов до нашого ефіру. Я вам дякую за наданий ефір. Так само, ефірний час. І дякую, що ти оперативно відреагував на нашу пропозицію. Зараз Наташа скаже про те, ми сьогодні зв'язалися сьогодні по телефону з головою ОСББ за адресом Шевченко-1. Це Степанов Владислав. Просто він не зміг прийти сьогодні на прямий ефір до нас. І ми зможемо... просто показати вам наше інтерв'ю. Це була записана на мій телефон аудіозапис. І наші співробітники, наші помічники, журналісти ЮТВ, вони зробили монтаж цього інтерв'ю. І зараз ми можемо показати в ефірі і на нашому ресурсі, і на ресурсі ЮТВ. Тому, добре, давайте послухаємо це інтерв'ю. Хорошо, проблема, давайте. Проблема в тому, що дом сам непосередньо, ну, не в дуже хорошому стані. И принятый дом, допустим, с проблемами такими, как ремонт крыши, как утепление дома, это все дело сейчас ложится на плечи самих жильцов.
А суммы большие, то есть ну, для ремонта, допустим, нашей крыши, крыши нашего дома, необходимо около 2 миллионов гривен. А почему так много? Вот. А потому что с 2003 года, когда дом ввели в эксплуатацию, ни разу не проводился ремонт этой крыши. Если проводились, то маленькие ремонты по жалобам жильцов, а капитального ремонта не производились. Ну и качество работ, которые были при строительстве этого дома, стоит желать лучшего. Вот, поэтому сейчас необходимо ремонтировать крышу нашего дома. А у жильцов уже проблемы уже сейчас. То есть у людей грибок, у людей крыши текут, все остальное. И необходимо этот процесс как-то запускать. С деньгами напряг. То есть мы на сегодняшний день, вот сейчас месяц, мы на сегодняшний день вышли на ноль. То есть это зарплата дворников, уборщиц, электрика, сантехника. И, в принципе, прибыли пока нету. Вторая проблема – задолженность государства перед, ну, перед ОСМД по субсидиям. То есть уже в март месяц люди платят там по 20, по 30 гривен за 3-4-комнатную квартиру. А разница, ну, чтобы вы поняли, за 4-комнатную квартиру при тарифе 4,40, у нас сейчас один из самых низких тарифов в городе, вот, составляет около 400 гривен. Поэтому человек проплачивает 40 гривен, а 360 государство пока еще не проплатило нам. То есть мы не можем рассчитывать на эти деньги, мы не можем покупать материалы. То есть мы пока выходим на ноль. И спасибо жителям, которые... ну, непосредственно проплачивать это дело. У нас довольно-таки неплохо жители платят, правление работает хорошо. И, в-третьих, есть еще такие жители, которые не платят, к сожалению. Много их? Ну, у нас немного, у нас где-то 10% по нашему дому. Но мы с ними работаем, где-то пытаемся найти компромисс, где-то, может быть, мы им предложим поработать на благо дома в счет оплаты коммунальных услуг. Ну, такое. Ну, мы пока на стадии развития. Что будет дальше, посмотрим. Как давно у вас открыт счет? Вы в конце прошлого года или вот недавно только открыли? Или 1 января 2017 года. 17-го года. Если вернуться к субсидиям, а государство, каков там механизм? Просто напомните, он там какой? Там надо, чтобы они должны перечислять вам на счет эти деньги за субсидиантов, да? Угу. Да. Пока что вот они и там. По поводу подвала, скажите, пожалуйста, у вас что там с подвалом, где топит очень часто, я знаю, что студия НИК страдает от этого, наш городской музей тоже постоянно потерпает. Да, у нас в подвалах, ну, опять же, таки вернемся к тому, что люди у нас не сильно привыкли относиться бережно к имуществу. Они могут выбросить, позволить себе выбросить куски тряпок в это понятно, самое, в унитаз. Сбивается канализация, поднимается уровень. А арматура подвала, нету задвижек нету, которые бы ограждали от, от канализационных стоков санузлы в подвалах. Поэтому происходит обратная реакция. Когда канализация поднимается, уровень канализации, то у нас, естественно, это все всплывает в подвалах. Но такая вот проблема такой... далеко не во всех домах, к счастью, но в этом доме она уже с первых дней существования существует. Там еще и с диаметрами труб, насколько я понимаю, со стыками, со всеми с этими проблема, потому что ну, давление серьезное там, а как бы вода не уходит. Скажите, вы прибегаете к помощи каких служб, когда это все происходит? Ведь теперь это вам нужно все делать. Раньше МЖКЦ делала. Не-не-не-не, мы это сам, если мы, ну, у нас есть колодцы смотровые, мы открываем, ну, сантехники, если открывают, смотрят, если это проблема водоотвода, ну, от нашего дома до центральной канализации, мы уже купили себе трос сантехнический, мы сами своими силами пытаемся прочистить эту трубу. А в основном у нас последние 2 раза проблема была в общем, ну, коллекционном вводе. И мы просили службу, ну, оперативную службу в ВИК, они приезжали, прочищали колодцы, ну, да, сходило. То есть, как бы это была центральная канализация забивалась в основном. Ну, а в принципе, к услугам МЖКЦ вы прибегаете в каких-то экстренных ситуациях? Пользуетесь их помощью? К услугам МЖКЦ мы еще не прибегали, мы прибегали к услугам ВИКа. Только ВИКа. Какой у вас тариф в доме и что туда входит, скажите так? Тариф у нас 4,40,
Это входит плата за коммунальные услуги, за квартиру. Это входит оплата работников нашего ОСББ. Коммунальные услуги, вы имеете в виду, это внутриподъездный свет и вывоз мусора или что? Нет, это платы за квартиру, это уборка лестничных клеток, уборка бытовой территории. Угу. Вот, это вывоз мусора бытового. Это, все эти... Я поняла, вопросы. Да, ну, то есть, да, но это не совсем коммунальные услуги, это обслуживание дома, как обычное обслуживание дома, плюс зарплата бухгалтера. У вас в общем, все услуги, кроме тех, с которыми заключили прямые договора. Угу, кроме света, газа, тепла, воды. Угу. У вас элеваторные узлы стоят? Какой у вас тариф на тепло? У вас какой-то такой, как у всех, не такой, расскажите. У нас стоят, два элеваторных узла. Mm-hmm. Их в этом году настраивают. Сейчас уже устанавливают, заканчивают настройку, устанавливают клапана. Пытаются выровнять температуру в квартирах при помощи этих клапанов. До сих пор пытаются, да? Угу. Уже конец сезона. Угу. Это, наверное, лучше. Почему? Потому что мы сейчас будем воду сливать, когда холодно, мы не могли сливать воду, то, что поставить этот клапан, надо сливать воду со стояков или полностью со всего дома. Поэтому мы сейчас закончим отопительный сезон, мы это все дело спокойненько сделаем, отремонтируем. Нам нужно заменять, задвижки нужно менять на холодную, на горячую воду. Необходимо ремонтировать двигатель, циркуляционный двигатель, который на отопление, особенно в 3-4 подъездов. Угу. Проблем много. По поводу тарифа, какой у вас тариф на тепло? Сколько вы платите на тепло в доме? Ой, я сейчас вам честно не скажу. Я туда еще не заморачивался. Ну, вы житель дома или нет? Да. А там подъездов у вас сколько? 9, 7? У нас 7 подъездов. 7 подъездов. С лифтами проблемы же наверняка есть тоже, да? Или... Подъездах? Да, лифты. Проблема, как? Проблема с освещением. Лифты у нас, слава богу, все работают. Мы тоже платим за обслуживание лифтов. Проблема с освещением. Сейчас будем планово менять светильники, освещение, дежурное освещение, рабочее освещение. Вот, лифты тоже надо будет сделать освещение в лифтах, потому что люди что же, висит себе лампочка, нормально, висит, никого не трогает, нет, ее надо поломать, вырвать все это дело. Хорошо, скажите, у вас управляющая компания какая-то работает, обслуживает дом, или вы сами, ОСББ, сами справляетесь, нанимаете людей? Нет, мы сами справляемся пока своими силами, дальше покажет практика. А какая зарплата у вас у главы ОСББ? 5000 гривен. Сколько? 5? 5. 5000 гривен, а бухгалтер получает? 3,5. Угу. Хорошо, спасибо большое за информацию. Ми повернулися до нашої студії, ми знову говоримо сьогодні про проблеми ОСББ, і Наталя зараз представить нашого наступного гостя. Так, у нас наступний гість, який очолює ОСББ за адресою хіміків 18, це Юрій Свобода. Дуже дякую, що ви знайшли час і прийшли до нас. Вітаю вас в нашій студії. ОСББ, яке утворилося в одному з найстаріших будинків міста Южного, там 9 під'їздів, так? Да? Вісім під'їздів. Йому, цьому будинку, більше 30 років, мені здається вже. Думаю, що 37. Так, дуже-дуже багато. Це один з будинків, який був побудований в перші роки існування міста Южного. Тобто проблем в цьому будинку просто безліч має бути, бо це ж правда нашого життя. З чим ви стикнулися вперше, коли почали? Взагалі-то замислювалися, ви живете в цьому будинку, наскільки я знаю, так? Розкажіть, будь ласка, як взагалі ви спромоглися на таку посаду очолювати? Це ж так, така... Ні, то у мене завжди були мислі о тому, що ми чуть-чуть це неправильно живемо, не економимо, ні енергоресурси, нічого. І тут чисто з технічно-економічної, як сказати, точки зрения подошел к тому, что надо все-таки что-то менять. У нас это мы много тепла выбрасываем на ветер, а в нынешних реалиях, когда энергоресурсы стоят очень дорого, надо в первую очередь заняться именно энергосберегающими технологиями и применять их к нашим
дом. І ви почали це робити, наскільки мені відомо, так? Ну, так. Да. На даний момент, поки місяць, це таке начало. Це тільки перший крок. Да, розкажіть про це. Ну, ми в нашому домі поміняли повністю на освітлення. Тобто, зробили його світодіодним. Угу. На цьому ми достатньо... Це саме, як би, дешове і саме... как бы эффективная дуже, в плане дуже швидко, того, что да, очень быстро, да, да. То есть окупаемость таких проектов ну, буквально полгода. Угу. А с учетом еще компенсации угу. государства по теплым кредитам, угу. это где-то 4 там, месяца. Угу. Дуже швидко. То есть, да. Ну, мы начали еще этим заниматься до того, как приступили к самостоятельной работе. То есть там сложная история была, это, я не знаю, длительная. Угу. Нужна она или нет? Угу. Ну, просто, в принципі, у вас вже був, ну, якісь гроші були в ОСББ, щоб отримати ці. Все ж таки вони не такі вже й дешеві, ці лампочки. Треба було брати кредит, чи хтось вам допоміг? У нас це був один мужчина, который это проспонсировал нам возможность. Жити в вашого будинку, да. Допоміг вам. Да. То есть, для того, чтобы мы еще и сэкономили и получили компенсацию по теплому кредиту, нам, мы вообще не имели права даже этот кредит получать mm-hmm. на тот момент, mm-hmm. потому что выдаются они по закону только если ОСББ просуществовало полгода. Mm-hmm. То есть нам пришлось эти деньги заложить, то есть в залог, и уже после этого нам это банк предоставил mm-hmm. этот кредит. Mm-hmm. То есть у нас была вся сумма, то есть на это. Що з вашими лампочками зараз? Бо є історії, які, про які пишуть інші голови ОСББ, що їх викручують, ламають, псують, ну, що? Крадуть. Крадуть. На даний момент це все-таки два світильники у нас вже... Немає. Ні, вже є, але ну, були своровані, можна сказати. Угу. Ну, смисл заключається в тому, що один день... Работа этих светильников, экономия 80 гривен. Угу. Светильник нам обошелся в 90 гривен с учетом компенсации. Так это порядка 150 гривен он стоил. Поэтому, несмотря на это, ну, то есть это в любом случае выгодно. Это людский фактор, да. Да, то есть тут это не, как бы и старые светильники тоже, там их или ломали, или еще что-то. Это зрозуміло. Ну вы это зрозуміли, да. Коли да, да, починали. Да, я понимал, что это будет. Вандализм, это да, наше все. Что это возможно. Тем более это произошло как раз в первом подъезде один, ну оба случая вообще в первом подъезде. То есть нашего дома там как раз находится... как бы бывшая пенитенциарная служба, они, получается, там очень такой контингент людей, которые стоят на учете, приходят. Угу. Вполне возможно, кто-то из них это... Угу. И зробив. На первом да. поверсі это было, да? Да. Ну, тобто, да, в принципе, можно сказать. Ну, один случай на первом, угу. другой на седьмом. Які ще у вас існують проблеми? Система опалення – це ну, основна така червона стрічка у всіх будинках? Да, это большая проблема в нашем доме. В нашем доме, получается, в 15-м году был установлен новый ИТП. ИТП? Угу. Да, элеваторный узел по-другому, если кто-то угу. не в курсе. И у нас по проекту отсутствовали балансировочные клапана, то есть выравнивание температуры по всем стоякам. И уже в следующем году, в 2016 году, кому ставили, везде эти в проектах учтены были балансировочные клапана. В устной беседе с Игнатовским Евгением Николаевичем он пообещал все-таки восстановить какую-то справедливость. Это, то есть и таких домов оказалось 4 дома. Это Химиков 12, Приморская 19, еще один какой-то. А как же вони працюють без клапанів? В клапанах же ж вся, загвоздка російською мовою. Ну, загвоздка в клапанах, это чтобы выровнять это по всем как бы стоякам одинаковую температуру. А вообще не в клапанах. Не, то есть, клапанах, не в этих клапанах. То есть это есть, то есть на входе, то есть клапан, который перекрывает угу. тепло от, получается, котельной, тот стоит, угу. с ним все в порядке. Угу. Здесь это именно, получается, что у нас трубы не изолированы, то есть изоляция с них давным-давно слезла, угу. то есть новую изоляцию, она стоит дорого, ее нету смысла как бы на данном этапе ставить, потому что надо сначала поменять трубы.
Это очень дорогостоящие проекты. Поэтому на данном этапе, получается, вот у нас, если ИТП стоит в пятом подъезде, причем в правом крыле, и то есть пока мисс дойдет до первого подъезда, то есть температура просто падает, у нас идет верхняя разводка, то есть через весь подъезд, это где плохие окна стоят, то есть открытая голая труба отопления идет на крышу, там крыша тоже, то есть и уже когда разбор идет по всем квартирам, то есть нижние этажи первого подъезда просто замерзают. У вас один ЭТП, тобто не два? У нас один ЭТП, да, на 8 подъезда. Добре. А як змінилося ваше життя? Тільки, якщо можна, лаконічно, бо я знаю, що воно мало б змінитися. Ну, я так думаю, да? Бо проблем багато. Ви працюєте, ну, я так думаю, що постійно, так? Чи ні? Да. Тобто, це практично круглосуточна робота, тому що і ночі бувають аварії, як по електриці, по сантехніці, і документації дуже багато готують, це і справки, ну, большая ответственность и большой объем работы именно на председателях ОСББ, особенно когда вот дома в таком состоянии находятся. В жахливому стані, так? А, я ну, знаю, что... частично, некоторые есть положительные моменты. Нам, допустим, МЖКЦ еще успел провести такие работы, как вот нам поменяли полностью по стоякам новую магистраль именно по электричеству. То есть провода кабеля медные. То есть, электропроводка у вас полностью заменена по стоякам, но по этажам? Не по этажам, именно стояк. Потому что основной кабель и все соединения подключения, то есть плюс две вружки у нас поменены. У вас помінені ліфти. Я знаю, що в цьому будинку нові ліфти встановлені були майже скрізь, чи не во всіх під'їздах. Це, так сказати, ну, це так. Реконструкцію пройшли. Ага, як це? Це нові кабіни, але... Ні, ну там частично це була проведена модернізація, тобто то, що вийшло із сроку і підлежало заміні. Це було ще в 2013 році, так? После этого очень тяжело было с настройкой этих лифтов, порядка года еще они это прирабатывались, это, и до сих пор иногда возникают в некоторых подъездах проблемы с лифтами, то есть не очень хорошо функционирует. Тобто задача зараз наразі у вас яка? Все ж таки врятувати від тепловтрат будинок? Чи ну, это хотелось бы одно из самых первых, при этом как бы еще и хотелось бы и предотвратить аварийность. Это, ну, оно одно на другом завязано. То есть, ну, одна из самых таких хотелось бы вот в этом году очень большие потери. В нашем регионе, я так представляю, это порядка 15%, это, ну, в таких панельных домах, как у нас, потери тепла именно за плохих окон. То есть это проводились днепропетровские исследования серьезные по этому поводу, то есть по потреблению тепла. И вот такие же дома до того, как поменяли окна и после. То есть потребление тепла, ну, то есть приведенное, то есть зимы бывают разные, то есть, ну, по приведенным всем параметрам, то есть потребление уменьшалось на 10% минимум. А у нас, как ветреный регион, здесь розы ветров, то вполне возможно, что и больше. Звертатися буде це по програмі підтримки до бюджету? Да, хотілося б, да, це одна із проблем, з якою я столкнувся. Я искав подрядчиков, все остальное я знайшов. Ну і здесь у нас виходить загвоздочка на вийшла. Тобто стара система осмечування. Тобто це нові как бы, технології требують нових матеріалів, нових робот. То есть, ну, такой пример, что сейчас очень тяжело найти хорошего осмечника, который бы это сделал так, как надо. То есть были раньше старые нормы. То есть вот взять окно, то же самое окно. Это в местах общего пользования. Оно в любом случае устанавливается, оно делается меньше, чем сам проем.
то есть 3 сантиметра. То есть это обычно задувается обычной пеной и зашпаклевывается, закрашивается. То есть окна по этой теплой программе, они очень хорошие идут. То есть как минимум с двухкамерным стеклопакетом и достаточно дорогостоящие это. Но мы получаем, если мы сделаем просто так, то мы получаем по периметру шириной 3 сантиметра такой хороший мостик холода, откуда будет улетучиваться наше тепло, которое мы сохраним. И что делать? Будем это все-таки делать смету с утеплением откосов, то есть когда мы пенополистиролом утеплим этот откос, не знаю, как она пройдет экспертизу, потому что проект на наш дом стоит больше 500 000 гривен на замену всех этих окон с работами, то, что мы приблизительно прикинули. И на данный момент все такие проекты должны пройти экспертизу. Конечно, сомнения есть, с учетом того, что та программа по осмечиванию АВК, она не предусматривала таких типов работ, как утепление откосов. Просто заделка откосов, да. Это проблема. И да, то есть не знаю. Але цей проєкт ви хотіли б подати все ж таки на бюджетні кошти. Ну, виходить, що цього року встигнете, чи ні? Ну, смотрите, там виходить, да, я пытаюсь, це как бы до 31 числа, ну, как предварительная смета есть, все это. То есть завтра я провожу собрание по нашему дому, как раз именно по вопросу утепления. И после этого доделаем уже смету в том порядке. И сама процедура, как она будет выглядеть, то есть балансом работы, по идее, должны оплатить из нашего бюджета местного, а окна должны закупиться по программе, ну и материалы, которые для утепления откосов, по программе уже государственные теплые кредиты. Там, а жителі беруть участь у фінансуванні цього проєкту? Ну, це ж кредит. Вот это и есть кредит. То есть у нас это в тарифе заложена 1 гривна, получается, на капитальные затраты. То, что, и этих средств достаточно для того, чтобы в этом году реализовать этот проект, не потеряв никаких. Тобто ви додатково ще не будете? Нет, никаких денег это додатково не будет. Дуже дякую, Юрію, за те, що ви сьогодні прийшли. Вам зараз на роботу, тому ми вас відпускаємо. Да. І наступний гість у нас Вікторія Сеньова, будь ласка, будьте з нами. І зараз ми на хвилину перериваємося і знову повертаємося до студії. Ми повертаємося до теми обговорення проблеми ОСББ, які виникли протягом його існування. І у нас в гостях зараз Вікторія Сендюк. Добрий вечір, добре. Віка, дуже дякуємо. От вітаємо тобі надзвичайно вас. І не просто вітаємо з народженням сина. Дякую. Вітаємо тебе з тим, що ти вперше прийшла в ефір фактично за один місяць. Отже, що нас спонукало тебе сьогодні закликати до прямого ефіру, це та проблема, яка виникла в вашому будинку. Були встановлені світлодіодні лампочки, наскільки я знаю, і щось з ними сталося. Розкажи, будь ласка, про цю історію. Ой, історія, звичайно, така, знаєте, дуже недобра. Я прям в розпачі була, я не думала, що у нас будуть так відноситись. Думаєш про людей завжди дуже добре і надієшся на те, що всі хочуть, що все було добре і гарно, і відповідало всім нормам, і, ну, виходить, що не так. У нас, ми, пропрацювавши місяць, ми умудрились трошки назбирати грошей, навіть місяць і півтора, і домовилися з фірмою, яка нас обслуговує, щоб закупили світлодіодні світильники, вони 4-ваттні. Ми встановили на кожному поверсі і встановили 2 таких світильники на першому поверсі. Тобто на першому і при вході, двері відкриваються і вхід в під'їзд. Звичайно, що прикручували їх відповідно, і вони на поверхах вони високо висять. А тут низенько. Хлопці не встигли навіть
драбину забрати, уявляєте? От забрали тільки чемодани, вийшли, винесли чемодани, зайшли за драбину, все, вже світильника немає. Вирвали разом з бетоном, розумієте? Я була в такому розпачі, я якось, знаєте, мене прям руки опустилися, я навіть не знала, що робити. Ми так довго їх рахували, щоб у нас було на кожному поверсі, щоб це освітлення відповідало нормам, щоб це було видно. Не просто там 4 вати, нічого не видно. Вони світять доволі серйозно. І от така от ситуація. Я не знала, що робити. Побігла, написала заяву, звичайно. В міліції висказала все, що могла, свої емоції виплеснула, потім вже заспокоїлася. Ну і пішли ми далі робити. Щось треба робити. А які ще у вас плани з енергозбереження? Це ж не єдиний захід, який ви зараз застосовуєте. Які у вас сподівання, розрахунки на підтримку жителів? Звичайно, ми прорахували ці ліхтарики, ми прорахували, скільки вони будуть у нас споживати, скільки будуть споживати. І звичайно, що у нас були лампочки не на всіх поверхах, а зараз у нас на всіх поверхах. Тобто видно все спокійно, ніхто ноги не ламає, ніхто не б'ється. Люди билися головою друг о друга. Ви розумієте, і було темно в під'їздах. Я такого теж. І зараз ми встановили тільки 3 під'їзди, залишилися у нас ще 4. У нас 2 вружки, так називаємо, звідки йде питання, на 3 під'їзди одна і друга на 4. Зараз ми тільки встановили, там треба ще дещо поробити, щоб вони працювали відповідно. І ми будемо вже економити на світлі, маючи при цьому повне освітлення. Економія доволі, ну зараз я не можу ще сказати, ми потім порахуємо чітко, коли все буде відрегульовано. Приблизно от ми так надіємося, що 5-6 разів це ми вже знаємо, а далі будемо бачити, як буде виходити це все. От економія, так як у нас рахували нам світло по рубль 29, гривня 29, завтра, зараз от ми, нам виставлять рахунки, скільки це буде, чи гривня 63, чи гривня 68, вже покажуть рахунки. Тобто зразу ми вже будемо економити. Мало того, нам дали гарантію на ці ліхтарики 3 роки. Фірма повністю міняє лампочки, якщо вони на протязі 3 років, якщо вони перегоріли, спокійно поміняли і все. Ми користуємося цими діодними світильниками. Які ще проблеми виникли у вас спочатку? От ви 3 місяці працюєте, і з якими проблемами зіштовхнулися? Ой, проблем було дуже багато, і вони ще не закінчилися, звичайно. Люди є різні. Напевно, саме важке це працювати з людьми. У кожного своє бачення, свої якісь, хтось робить свої висновки, хтось там займається чимось не тим, чим треба, як то говориться в інтернеті, пишуть. От. Ну, все це ми пережили спокійно, ми збираємо збори, все пояснюємо, все розказуємо. У нас все налічки ми не приймаємо, у нас все йде повністю на рахунки, з рахунків, тобто все це видно. І з людьми, звичайно. І саме цікаве, ви знаєте, що не хочу, от, кричать багато ті, хто потім самі і роблять, знаєте, от розмовляєш з людиною, вона потім покорила і викинула недопалок, знаєте, ну чисто машинально от викинула. А, ну, тобто люди... у вас вже взагалі ви встановлюєте правила етикету, ми, так? Так, у самому так. Будинку, ми, що палити взагалі не можна, чи, питаємо... просто, чи просто недопалки ні, кидати? Ні, треба якось вести себе відповідно. В під'їзді. Так, це так. Просто, так, не, це не тільки в під'їзді, навіть в дворі. От клумба, не треба туди кидати, треба за собою прибирати, не треба лузати насіння і викидати на... У нас працює двірник, хлопчик такий відповідальний, він так чистенько все підмітає. Деякі люди кажуть, господі, у нас такого не було 30 років, як тільки побудувався будинок, то так було. У вас зараз взагалі зразковий двір, у вас так гарно, так все ідеально, просто вас... ремонт, майданчик, замінили, так, повністю, дитячий, да, майданчик, брусчатка. Да, ми зараз підстригли всі наші кущі, всі ми у нас рівненькі, вони зараз підстрижені, повибираємо, оці, це сміття вибирається кожен день. Звичайно, не завжди співають, але... Як можемо. Важко трошки, що ми біля ринку, тому що сміття дуже багато, і там якраз такий, знаєте, сквозняк, закуток і все це. Ну нічого, справляємося потихенечку, стараємося якось, і знаходимо, хто там забив сміттєпровод, приходиться трошки поритися в смітті, щоб побачити, чи є це, розумієте, вплоть до того, що приходимо і заставляємо, ідіть пробивайте. Такий європейський підхід у нас. Ну, він європейський, але він, звичайно, важкий, тому що мені приходиться оце вибігати, подивилися кругом,
десь там, де ж змогла, знаєте, от. Якби ми от працюємо на цьому і хочемо зараз статут, внести великі зміни в статут, для того, щоб вплоть до наказання людей. Взагалі ОСББ має на це право встановити якісь штрафи? ОСББ має право, загальні збори мають право сказати, щоб там Вася носив окуляри на лівому вусі, розумієте? Він має це робити. Так. І він має це робити. Ні, це якесь порушення прав людини, чи слово. На лівому нехай на правому носить. Я просто вам це утрірую трошечки, але я кажу, що в статуті повинно бути прописано, що, вибачайте, не какайте в під'їздах, розумієте, а це все так воно й проходить. Мають бути штрафні санкції, це нормально, адміністративні штрафи, це вони розповсюджуються. Я взагалі живу в гуртожитку по Новобілярській 26, у нас в під'їзді не курять взагалі. Я про це навіть забуваю. Періодично, коли потрапляю в звичайні будинки, і коли там палять у під'їзді, я якось дивуюсь, тому що я вже звикла до того, що у нас в під'їзді не палять. Загальний балкон, куди люди виходять. Бачите, звичайно, що можна якісь встановити і місця для паління. Так. Дивіться, яка ситуація. У нас, ви знаєте, я коли писала заяву в поліції нашої, то мені так сказали, боже, у вас такий веселий дім, ви взялися за нього, у вас там такі проблеми, якщо ми хочемо якісь, то от ми йдемо в хіміків 22 і от все. Я навіть не думала, що у нас такий важкий дім. Коли я стикнулася з загальними зборами, люди є просто дуже цікаві. Інколи таке говорять, що воно купи не тримається, але приходиться пояснювати, приходиться розказувати. Тож ми не можемо зробити, знаєте, все так прям чітко раз і зробили. Напевно, не помиляється той, хто нічого не робить. Тим паче, що ми взялися за роботу, яку ніколи раніше не робили. Знаєте, оце як вчишся на цьому, з помилки, може там помилка, десь виправляєш, десь ще щось. Десь неправильно порахували, перерахували, потім зробили. Тобто всяке є. Я думаю, що треба якось. Є люди, які розуміють. І розуміють, що це ми прийшли в ОСББ, це не значить, що зараз будинок зразу став золотий. Що це повинно пройти декілька років, щоб ми якось трошечки змогли зібрати ці кошти, щось зробити. Уявіть собі, ми пропрацювали 2 місяці, і то ми вже не йшли. Ми не в долг, не в кредит, розумієте? Ми взяли свої кошти, і ми змогли заплатити. Добре, давайте. Борги є? Є борги. І як ви з ними? Ви знаєте, в законі все чітко прописано. Зараз гратися з грошима цими. Я кажу людям, що не грайтеся. Це вже не той період. Зараз, якщо подасться заява до суду, в цій ситуації навіть не визивають боржника. Все вирішується в заочному плані. Звичайно, там повинна бути сума відповідна і все остальне. Ніхто ж за 100 рублів, за 100 гривень подавати до суду не буде. Збирається сума і подається. Коли я людям це пояснюю, кажу, просто почитайте закон. Скільки у вас таких людей? Ой, небагато. Але є. Є. Небагато. Звичайно, недовольні тарифом. Звичайно, і все не так, і все не там так робиться, і все. І є такі. І розумієте, як би ти не робив, знаєте, я не знаю як, але не так. Скільки тариф? Тариф який? У нас 5,06 тариф. Це з накопичуваним фондом, який ми вже можемо використовувати. Тобто він у нас працює. І я дуже буду рада, якщо ми зможемо працювати без кредитів, без... Чесно хочу сказати вам відкрито і відверто, я не хочу бюджетних коштів. По максимуму, щоб від них... У вас такий підвал, на що вам бюджетні кошти і на що вам кредити? Що з вашим підвалом, славнозвісним? Як ви в суд подали? Так, ми подали до суду, ми зібрали всі документи, знайшли повністю, зробили, я навіть не пам'ятаю, скільки я зробила запитів виконкоми і всі служби, щоб отримати ці всі документи. Ми отримали проєкт, ми отримали технічний паспорт на будинок, ми це все бачили. Ми отримали акт прийому-передачі. Звичайно, у нас з виконкомом зараз ідуть у нас трошки відносини такі напружені в зв'язку з цими підвалами. Але я вважаю, і наше правління, і люди, це навіть була не моя ідея, і не я. Люди самі кажуть, Вікторія Володимирівна, що ви чекаєте? Самі почали збирати кошти на суди і на все, бо ці судові позови дуже дорогі. І
Це господарський, да? Суд має це наш місцевий суд, ну, вже... тому що ми подаємо до адміністрації, ми звертаємося, і він тут же являється майновим позовом. Тому це наш місцевий, южний. Ну, було вже засідання, ні. Засідання у нас перше буде 6 чи 4 квітня, точно не пам'ятаю. Ну, десь, ну десь. Яка ваша ціль? Ви ж пам'ятаєте, що був експерт з Рівного, який вам говорив про те, да, які є нерівності, да, в цьому законодавстві нашому. Справа в тому, що ми взяли практику судову, дуже і Верховного суда, Конституційного суда, практика є, Печерського суда. Всю цю практику ми прочитали. Ми взяли практику Харкова і Києва, які просто своїм рішенням відповідно відмінили ці всі рішення. Сесії? Так. Просто своїм рішенням відмінили ці рішення, ніхто до суду не подавав. І відмінили по одній простій причині. Навіть відмінили ті ПРУ, які були настоящими ПРУ, тобто будувались як ПРУ. Справа в тому, що вони всі не відповідають нашим зараз нормам. Вони всі починаються з 54-го року, там з якогось. Тому їх ці всі ПРУ перевели в статус підвальних приміщень, які використовують ті господарі, які знаходяться в цьому будинку, там, чи в школі, чи в будинку, чи неважливо. Є така практика, її ніхто, це вже цей ровер, як то говориться, вже придуманий. Розумієте, ці вже не треба придумувати. Ми знайшли цю всю практику, ми це все почитали. От. І коли, вибачайте, наше підвальне приміщення, якщо б туди зайшли і подивилися, де там, це могила. Може бути ПРУ. Це могила. От якщо там щось туди завести людей, то там треба робити ремонти. Ті люди, які там знаходяться, вони собі в кімнатках поробили ремонти. Все остальне знаходиться без ремонтів. Розумієте? Тому ситуація складається слідуючим чином. Ці підприємці, які знаходяться у нас, вони платять в ОСББ. І ми рахуємо, що це так повинно бути. Вони і фонд комунального майна платять. У вас є конфлікт з цими підприємцями? Немає. Ми вже на сьогоднішній день немає. Всю ну, в принципі, не мали б вони права вам платити. Чому ви вимагаєте з них гроші? Тому що поки що це фонд комунального майна. Фонд комунального майна. Вам треба відсудити спочатку. Так от, дивіться, яка ситуація. Фонд комунального майна не заключає угоду на здачу ПРУ, а на здачу підвалів. А у фонду комунального майна підвалів немає. Немає. Вибачайте. Розумієте? А вони нам по акту прийому передачі передали підвали в кількості 1703 квадратних метри. В чому справа? Ви нам передали? Ми взяли. І ПРУ ви не маєте права здавати в оренду. Все, розумієте? А писати... Вони ж там зробили не ПРУ, по документах там якісь офіси. Воно так проведено? Ні, вони не мають права. Або там нема це офісів. ПРУ і комунальні. Воно зробили... там якось не про ПРУ прописано. Дивіться, документи я знаю вже повністю. Там документи право власності на нежитлове приміщення, в якому сноска написана, що це ПРУ. Це написано в праві власності. Добре, тоді не підвали, пишіть нежитлове приміщення на відповідній адресі, яка не відповідає адресі хіміків 22. Бо адреса зовсім інша. Ну, там ситуація, звичайно, розумієте, така. А з другої сторони, якщо ви отримуєте оренду з цих підвальних приміщень, в яких ми ремонтуємо повністю всі труби. Зараз у нас ремонт каналізації був. У нас прорвали всі регулювальні крани. Всі. От які у нас там знаходяться, ми тільки отримали будинок, у нас вони всі були, ну всі. Ми всі їх переробляли повністю. Це переробляли. Освітлення зараз треба переробляти все повністю. Тобто, хвилиночку, тоді, будь ласка, ви це все обслуговуєте і беріть. А якщо ви просто берете гроші, у людей забираєте гроші, це ви у людей заберете гроші, це не у мене ви забираєте у людей, які могли би собі зробити дах, наприклад. Ви забираєте гроші, і в той же час люди свої гроші тратять на те, щоб це все працювало. Підвали відкриті, нам там наші комунікації. Хто туди прийшов, подивився, чи, вибачайте, закрив той підвал, туди може зайти хто угодно.
От і вся ситуація. Наскільки легко вдалося знайти спеціалістів, які працюють в ОСББ? Важко. Важко. Перебирали дуже довго, шукали. Ну, слава Богу, ми якби тут приділилися, і у нас і електрики доволі серйозні, і сантехніки у нас люди такі відповідальні, слава Богу. І двірники, і прибиральниці, ви знаєте, я боюся навіть згласти. Зарплата яким чином встановлювалася? Зараз 3200 потрібно для всіх, і наскільки ви справляєтеся з цим бюджетом, з таким тарифом? Справляємося. Мінімальна заробітна плата у нас у всіх, і у бухгалтера теж, тільки у мене дві мінімальні заробітні, 7 тисяч мені ставку поставили загальні збори. В зв'язку з тим, що ні ночі, ні днем в мене немає ні норми, нічого, розбудили, пішла, там прорвало, пішла, відкрили, зробили, так, ну, якось така зараз ситуація. Зараз, Віка, ти в декреті чи ні? Ні, я в декрет не пішла. Так виявилося, що я не пішла, і от пішла, знаєте, народила дитину і знов прийшла. Ну і наскільки легко взагалі суміщувати? Дуже важко. Як сім'я реагує? Маленька дитинка. Дуже важко, але всі розуміють, і всі от зараз бігом покормили, я вийшла, в мене є от пару годин, я вийшла, все зробила і потім побігла додому. Всі нянчуються, так що, звичайно, без моєї сім'ї цього б не було навіть близько. Тобто заступника в тебе немає, так? Заступник є вдома, і це прекрасно. Ну, так. В ОСББ. Заступник в ОСББ у нас є, але жіночка працює, вона зайнята, і вона каже, напевно, я не буду. Тобто заступника в мене, по суті, такого немає. Угу. Звичайно, мій чоловік, знаходячись в правлінні, він займається, треба щось, він вийшов, зробив. Там, вплоть до того, що сам просто пішов, зробив і все. От така навіть ситуація. І нічого, справляємося. Які плани найближчі на застосовування енергозберігаючих технологій і взагалі, як ви бачите, перспективний план удосконалення вашого будинку? Ну, звичайно, ми хочемо його, це все енергозбереження ми хочемо. Ну, от ми почали з цих діодних світильників. Почали з цього. Тепер нам треба зробити дійсно утеплення, нам треба зробити дах. У нас не зроблені на дахах, треба доробити там вентиляцію зробити нам на будинку. У нас дуже багато проблем в будинку, дійсно, він старий. І, знаєте, ну, складається враження, що, напевно, там нічого якби не робилося за ці часи. Я не хочу говорити, мені здається, що там, от як його здали, от там просто тільки там підробили. Ми зараз зробили повністю, передивилися всі наші щитові етажні, їх треба всі переробляти, всі повністю електрика, звичайно, знаходиться в такому стані, що, і от навіть ми зараз ці світильники поставили, але ми маємо потері іменно по цим проводам, що їх треба всі міняти. От. Ну, у вас навіть пожежа була буквально нещодавно, півроку тому у під'їзді, саме через те, що там проводка не справлялася. Так, да, оце в цьому під'їзді, і у нас вже в цьому під'їзді два рази горіли щитові, ми теж зараз це все робили, були у нас такі ситуації. Ну, нічого, вроді справляємося, вроді якби маємо це, таку зону. Це багато коштів. Багато на першому, щоб зробили це. Треба з електрикою якось все. Треба розібратися полагодити. Нам з електрикою. Да. Саме головне, треба розібратися з електрикою. Слава Богу, що нам поміняли до цього труби опалення. Але от каналізаційні стоки у нас просто страшні. Вони всі такі в такому стані. Ну, якби, скажімо, це підвальне приміщення і стояки домові, вони ще трохи терпять, електрика вже не терпить, вже дійсно вона не терпить. І в нас ці щитові горять, трохи страшно навіть інколи буває. Ну, нічого, хлопці у нас є, які оце все ремонтують, які все бігом все роблять, поки, слава Богу, у нас... А матеріал звідки? От мене цікавить, просто у вас же ж немає напрацьованого матеріалу, навіть якщо зробити або заварити трубу, або... щось зробити таке, де потрібно якийсь матеріал? Ви знаєте, десь шукаємо, просимо, десь беремо у себе. Розкажу, коли ми вступили в ОСББ, то у нас зовсім нічого не було, у нас навіть не було віника
вибачайте. Це все забирали. Все забрало, вони чому, все... Зрозуміло. У них інвентарний номер на кожному віннику. Ну, зрозуміло, але ж будинок платив за отримання. Я теж висказала своє бачення по цьому поводу, мене ніхто не послухав, я розвернулася, пішла. Все ми купили за свої кошти, за сімейні кошти. І ми почали прибирання, як ви знаєте, от прийняли будинок, мені так було страшно, я думаю, боже мій, як це все буде, як воно, ну, мені, знаєте, в голові не вкладалося. Потім потихеньку, очі бояться, а руки роблять, і все, пішов, купив. То треба віник, то треба рукавиці, то треба граблі, от зараз, то треба то. Все, ми вже маємо якийсь свій інвентар, ми собі працюємо спокійно, ну, а далі будемо бачити. Ми перепрошуємо за ті технічні негаразди, які виникли зараз в нашому ефірі. Я нагадую, що ми говоримо про проблеми ОСББ, які створилися протягом 3 місяців, тобто перші проблеми ОСББ. І ми продовжуємо з Вікторією Сандюк, буквально ще 5 хвилин і відпустимо Віку, того, що її чекає маленька дитина. І ми говорили про те, що бюджетні кошти – це не дуже зручно отримувати для ОСББ, об'єднання. Важкувато це все. І, звичайно, якщо можна без них обійтися, якщо побачимо, що може, це буде дуже добре. Ну, якщо не зможемо, тоді вже треба буде звертатися, будемо щось робити, бо якщо не робити енергозбереження, звичайно, з цим не витягнеш. Звичайно, що це енергозбереження повинно було робитися раніше. Не просто підвищення тарифу і все. Це називається, ми йдемо по путі найменшого сопротивління. От. А якщо б робили якісь енергозбереження раніше, звичайно, не було б таких тарифів на опалення, на воду. Ну, що маємо, то маємо. Ну, зараз взагалі тобі навіть легше прогнозувати от такий маленький бюджет ОСББ, а також великий бюджет міста Южного, тому що ти в ньому теж береш участь у створенні Звичайно, цього бюджету. Зараз вже бачимо, да, вже даже більш, знаєте, як правильно сказати, вже даже знаєш чітко, що туди треба закладати. Якщо раніше ти подивився так в загальному, тому що згадай, коли йшли всі до депутатського корпусу, всі говорили про якісь такі точечні вирішення проблем з бюджету. А взагалі це енергозбереження по всьому місту, і це більш стратегічна. Це саме головне. Тому що час спливає, час іде, є якісь нововведення, а ми не можемо жити тим часом старим. А ми живемо ще, знаєте, тоді, коли в Радянському Союзі. От ми живемо ще як в Радянському Союзі. Навіть норми багато. Да, і норми зараз, коли ти дивишся, коли ми складали тариф, ми відкривали ці всі нормативні акти, вони ще є старі. Далеко. От, і виходить, що ми живемо на 10 чи на 20 чи на 30 років назад. Розумієте? А якщо б ми це все робили раніше і раніше це все використовували, не було б зараз такої страшної картини, як ми маємо зараз. Коли люди не можуть оплачувати, коли не можуть, дуже важко це все. І тут же цей закон заставляє платити, тому що не оплатити будете мати проблеми. Тому це ситуація така. Хочеться, ви знаєте, дуже хочеться, щоб наш будинок іменно наш. От хочеться, щоб він був відповідний, щоб він був гарний, щоб у нас було все, знаєте, якось заходиш в під'їзд, щоб воно було чистенько, не так, як от ми жили, і будемо дуже старатися, не знаю, чи вийде в мене, не вийде, не будемо старатися. У мене тут є риторичне запитання. Сесія скоро, сесія має бути наприкінці березня. У зв'язку з тим, що ця робота і маленька дитина, чи вдається тобі слідкувати за тими проєктами рішення, які з'являються? Ви знаєте, зараз я трохи випала з цієї колії, можна так сказати. Я думаю, що на цю сесію, напевно, я ще не зможу прийти, бо все-таки вона довго, і мені, знаєте, позвонили, і я побігла. А на слідуючу сесію, звичайно, я вже війду в роботу, я вже готуюся до слідуючої сесії. Цю зараз вже може трошки важко, звичайно. У мене просто тут запитання від наших інтернет-глядачів. Тут є коментар на Фейсбуці, написав Юрченко Ілля. Процент оплати взносів маленький російської мови, плюс більшинство оплат за предыдущий місяць. Оплатіть зарплату. Аванс нужно в текущем месяце до 22 числа. Это мы просто
це про проблематику, яка пов'язана з роботою ОСББ, і він так прокоментував. Він говорить, що потрібно платити за минулий, а заплатити... Знаєте, ми вийшли з цієї ситуації, ми дійсно вийшли з цієї ситуації, ми знаємо, що аванс треба заплатити до 22 числа, бо потім йдуть штрафні санкції, по-моєму, від 12 тисяч є це. Ми пояснювали, вивішували об'яви, пояснювали людям, щоб ви зрозумієте, зараз ці гроші йдуть виключно на наш будинок. Вони не йдуть десь комусь там на дах, чи як було це при ЖЕКах. Вони йдуть виключно на наш будинок. І якщо зараз ми не заплатимо аванс, ми просто заплатимо штраф це з цих же самих грошей. Для того, щоб не загубити ці гроші, перший раз ми просили людей, наскільки хто зміг, ми платили в першому місяці ми платили прямо за січень. Багато людей дуже відгукнулись на цю наші просьби. І ми все умудрились, у нас все вийшло. Знаєте, коли у нас це все вийшло, потім потихенечку вже ми відпускаємо, люди платять в слідуючому місяці. Вони отримують хто пенсію, хто зарплату, хто це. Уже ми починаємо трошечки мати гроші. Тому у нас зараз, вроді, все виходить. З першим місяцем, да, ми просили, дійсно, щоб цього не сталося. От така була ситуація. Віка, як ви назвали свого хлопчика? Богдан Олексійович. Прекрасно, два Богданчика у нас. Дякую. Дякуємо, відпускаємо тебе. Дякую дуже вам. Дякую, що прийшла. Ми перериваємося на перебивку. Ми повернулися вже до нашої студії, говоримо про проблеми ОСББ, які виникли у новостворених об'єднань. Зараз в нашій студії Михайло Петрович Борвиняка, це голова ОСББ з адресом Шевченка 7. Добрий вечір вам. Добрий вечір. Дуже раді вас бачити у нас. Ви у нас вперше. І завершуєте наш прямий ефір. Скажіть, будь ласка, коли утворилося ваше ОСББ? Ну, в общем-то, утворилось, создалось еще в мае, установочные сборы были у нас в мае, а вообще мы приняли дом с 1 января, как и большинство СМД, которые создавались в Южном. С чем вы столкнулись? Какие были первые такие жахливые проблемы? Ну, да, проблемы, в общем-то, общие, те, что называли предыдущие вот, респонденты, проблемы общие, не платежи. Состояние магистралей, состояние наших вот энергоснабжающей сети, водоснабжающей, тепло, канализация. Все это, особенно, конечно, канализация. Я первое время работал, руководил, мы как бы создавали ассоциацию, вот, и я занимался, значит, сантехникой. Хотя по образованию и по опыту работы электрик, но занимался сантехникой. И вот тут предыдущий, значит, Свобода Юрий как раз акцентировал внимание на сантехнике, хотя он электрик. Как-то так получается, что у нас значит, электрики сантехникой занимаются. Наверное, это очень болезненная наша часть наших домов. И вот я уже часто говорю нашим жильцам, что наш южный прекрасный город. Все приезжие остаются в восторге от того, что они видят. У нас прекрасные розарії, у нас прекрасные, значит, тротуары, фасады домов. Но у нас ужас, что творится в наших подвалах. Подвалы – это наша ахиллесова пята, которую необходимо срочно защищать. Если уж об ахиллесовой пяте. Вот. Канализация у нас в ужасном состоянии. И вот я хотел бы с этой, так сказать, передачи обратиться к нашим жильцам, что люди добрые, пожалуйста, аккуратнее относитесь к канализациям. Меньше выбрасывайте туда всяких отходов, потому что наши канализации уже очень долго проработали, они, по сути, трубы забиты на 80-90%. Они заросли жиром, особенно сейчас они зарастают, прогрессирует этот процесс, потому что мы все сейчас стали экономить.
воды сливаем на кухнях очень мало. Этот жир, который моется, от которого моется посуда, попадает в канализационные трубы, и даже на вертикальной чугунной трубе нарастает вот этот жировой слой, который полностью забивает. В старых домах мы видели, ну, вплоть до того, что там размером с вишню вот такой вот оставался проход в трубе сотки. Вот. То есть это все и забивались именно уже стояки, вертикальные участки труб. То есть люди должны сами смотреть за тем, что выбрасывают в канализацию. Не только в квартирах забиваются, но и сами магистрали. Но взагалі то з цим потрібно щось робити. Якщо ми говоримо про ті, ну, старі будинки або ті проблеми, які виникають зараз, я можу сказати, що телебачення, воно розміщено за адресою Шевченка 1 і заливає каналізація підвали постійно. З самого першого початку, як тільки ми туди заїхали, а чому це сталося? Тому що була допущена якась помилка при будівництві. При будівництві, при строїтельстві, да, вона при строїтельстві, при, наверное, ще самой конструкторской разработке проекта, на стадии проектирования были допущены, вероятно, ошибки. Вероятно, были недостаточно хорошо исследованы грунты, по которым прокладывались, значит, вот те участки канализации. Они со временем просели, образовались. Вот если вернуться к нашим подвалам, в 90% наших подвалов канализационные трубы, вот я говорил о стояках вертикальных, так вот там, где они переходят уже на улицу, на выход, они практически горизонтально идут. То есть вот так вот падает, а потом горизонтально оно останавливается. И вот и таким образом, куда оно? Оно сначала, значит, на первый этаж, потом поднимается на второй и так далее. Если ставят на первом этаже, вот сейчас ставят обратные клапана зачастую. Не знаю, насколько они спасают, время покажет, хотя специалисты говорят, что мало чем они помогут, эти клапана, потому что они только будут работать как фильтры, крупное что-то проходить не будет через них, а так, в общем-то. Ну, это время проблема покажет. Насправді глобальна. Якщо ми зараз перед цим говорили про ті підвали, де, в принципі, розміщуються якісь підприємства, якісь підприємці займають площі, і жителі хочуть використовувати ці підвали, то якщо ми говоримо про підвали по Шевченка 1, вони є. Вони от на Шевченка 1 взагалі там підвали дуже, дуже хороші, але їх використовувати неможливо. Тому що заливає постійно. Один раз на півроку це мінімум. В тому і біда, і може бути і вигода цих підвалів, цих домів, які будуть здавати підвали в оренду. Орендатор заінтересован працювати. Работать без аварий, не черпать воду, канализацию, то, что там выливается, а работать. Это его основная цель. Потому он зачастую вкладывает деньги в ремонт вот тех вот магистралей, которые проходят через его помещение, и таким образом избавляется уже от тех недостатков, которые преследуют нас. Ну, я вам больше скажу. Если говорим про Шевченка 1, то там нещодавно забилася канализация не всередині будинку, а далі. И через то, что не было проходу, то воно просто полилося все у підвал. Да. И тут потрібно комплекс підходити. Тут потрібно, конечно, замінювати не лише в самому будинку, а взагалі систему каналізації там треба розглядати більш масштабно, щоб і те, що йде до будинку, від будинку, і інакше не можна. Чи є у вас якісь вже стосовно цього якісь плани, проекти? Можливо, вийти до міської ради? Значить, планів, що робити з тими магістралями, які вне дома, у мене поки немає. То, что внутри дома, я вижу, что первое, что необходимо сделать, это в конце концов переложить вот те канализации с уклоном. То есть, чтобы они не горизонтально, они почти горизонтально, а сделать так, чтобы был. Причем место для этого уклона есть, возможности переделать есть, с небольшими сравнительно затратами материалов. Ну вот. Но это прежде то, что необходимо делать прежде всего. И тогда вот те трубы, которые остаются у нас вне дома, под асфальтом, под дорогами, под газонами, они будут все-таки промываться большим потоком воды.
они не будут, меньше будут застаиваться. И это, я думаю, благотворно повлияет и на то, что внутридомовые магистрали, и внедомовые. Вот. Это то, что вот на поверхности, и то, что не требует больших сантехника затрат. Сантехника швидко знайшли, який оперативно може реагувати, значить, на ваші ми проблеми? Ми сантехнік організували сантехнічну службу. Угу. То есть у нас три сантехника, вот, которые работают, служба работает круглосуточно, реагирует на все, значит, беды. Ви увійшли в асоціацію ОСББ? Да. Угу. Да. Зрозуміло. Тобто ті сантехніки, вони обслуговують не тільки асоціацію, ваш будинок? Да, угу. Эти... А в цьому будинку є підвали, які можна було б здавати, бо будинок великий. Скільки да, у вас під'їздів? У нас є підвали, які здаються. В одном конце, значит, у нас находится сапожник, арендует подвал, вот как раз он отремонтировал канализацию, которая у него проходила, он мне с гордостью показывал, вот Михаил Петрович, смотри, Рябинчук, как я сделал. Да, да, Рябинчук, да. Но у него вот были теж великі проблеми, там и навіть да, ливневка да, да. Была пошкоджена, и да. Все стоки йшли в підвал, там крім канализации еще и ливневка была. Так что, да, там так что Иван Николаевич своими силами это все переделал. Вот, сделал, и, ну, надеюсь, что это все-таки он меньше страдает теперь. Ну, то, о чем я говорил, что человек заинтересован работать. Работать без аварий, не черпать воду, не черпать эти стоки у себя, все-таки работать. Он платит аренду вам, чи у него приватизовано помещение? Нет, он платит аренду, он вообще не платит аренду, он инвалид, угу. Вот, потому он как бы на льготных условиях. Он пока с нами договоров не заключал. Там ще й була партія, яка була розташована колись в підвальному приміщенні. Партія не знаю, знаю, там ну, розполагались. Ну, партія така. Нет, наркомани ви маєте в виду. Ні. Там, значить... Комуністична партія. Нет, этого я не помню. Я знаю, там магазин був, там було что-то ще, не помню. Значить, потім так називаємо наркомани. Это был, значит, медицинский центр реабилитации. Ну, ага, просто да, в простонародье. Да, мне да, когда да, сказали, да, там да. Пойди у наркоманов, значит, подвал с ним возьми. Я говорю, какие наркоманы? Я не знал. Вот. А потом узнал, что там центр реабилитации был. И еще находится, значит, диспетчерское такси. Вот. Тоже они пока что с нами не имеют никаких юридических отношений, поскольку мы, значит, не владеем ПРУ. А это там вот, вони розташовані это, в ПРУ. В ПРУ. У вас така сама да. проблема. Да, а да. ще на першому поверсі, у вас ж є банк, да. і первый, галерея. Первый, чого первый тільки немає? Поверх ми тільки лише, значить, можемо, значить, получати за обслуживание. Угу. Да. Угу. Да. Они не в нашей юрисдикции первые угу. этажи, они в фонде коммунального майна. И, значит, на этом... І на цьому крапка. На цьому крапка, угу, да. Зрозуміло. Що з системою опалювання у вас? У вас є ІТП, які проблеми, який тариф у вашому будинку? Як ви все пережили цей період опалювання? Ну, він ще триває, але вже фінал. Ми ще нічого не пережили, ми все ще переживаємо. Як ви переживаєте? Вот. Тяжело. Тяжело переживаємо. Ну, взагалі, ви знаєте, вот по роду своєї діяльності я много займався на заводі изобретательской діяльністю, раціоналізацією. Ну и вообще эксплуатация оборудования, и вот по, значит, опыту работы я сделал вывод, что все то, что получается легко и сразу, оно зачастую получается мертворожденным, потому что потом возникают те проблемы, непреодолимые проблемы, которые, значит, ставят крест на, всей, на всех предыдущих успехах. Это вы зараз про что? Хорошо, расскажу. Давайте. Значит, а то, что тяжело, трудно рождается, то, значит, потом дает имеет... свои, да, плоды. Да, да, угу. да. То есть тяжелые рождения, они... Будем так вот, о чем, значит, об одном из своих изобретений, это, значит, система мониторинга технического состояния электрооборудования. Практически все электродвигатели у меня, я работал энергетиком цеха перегрузки аммиака, все электродвигатели мои были оснащены термодатчиками, которые, значит, давали температуру, записывалась температура подшипниковых узлов и статорных обмоток. В общем, целью было создание системы ресурсосберегающей эксплуатации электрооборудования. Но... Ничего себе! Да. И?
Ну, видите, какая обстановка сейчас экономическая у нас, и это, в общем-то, никому сейчас не нужно. Просто нет средств на то, чтобы этим заниматься. Ну трішечки подробнее, як то кажуть. Нет, туда подробнее мы туда углубляться не будем, потому что это в сторону. Ні, зрозуміло, як би воно могло б допомогти системі опалювання? Вот как оно могло бы помочь системе опалювання? Да, ну, щоб це змінило. Значит, я тоже очень долго думал, как бы мне применить мои знания, которые я приобрел, вот, наработал на заводе, и как бы мне применить их у нас в быту. А очень просто, оказывается. Очень просто. И просто, и сложно. Все рождается просто. В трудности. Да? Значит, если поставить на каждый радиатор в квартире по 2 термодатчика и снимать температуру, которую этот радиатор отдает квартире, и тогда мы сможем учитывать тепло, которое получает квартира и потребляет именно эта данная квартира. Но это не нововведение, оно існує. Ні, зачекай. Для того нам ми знаємо про те, щоб встановити лічильник на кожну квартиру, має бути інша система опалювальна. Тобто вхід і вихід має бути. Розводка має бути не вертикальна, а горизонтальна. Совершенно. Це ми знаємо, ми вже такі досвідчені. Да, ви правильно все знаєте. А тут не потрібно міняти. А тут не потрібно міняти. А тут ми не діли, нічого не потрібно міняти. В тому-то і діло. Діло в тому, що система, та, яку я, значить, приміняв на заводі, это так называемая американская система один вайр, однопроводная система. То есть один провод, и по нему передается вся информация. Причем термодатчики, которые применяются с фирмы Dallas Semiconductor, они не требуют ни АЦП, аналога цифровых преобразователей, ни вообще никаких преобразователей они не требуют. Они работают вот от 5 вольт, и они, так сказать, интеллектуальные датчики. То есть они очень недорого стоят. Порядка 200 гривен, если вот со всей этой самой 200, порядка 200, штучка, один, да? Один датчик. Ну так, да. Там десь, но... 10 євро, десь так, ну так приблизно. Ну так говорили ще наприкінці. Ні, ну 200 гривен для квартири, в принципі, це абсолютно недорого. Ні, недорого. Ні, це не централізовано має бути. Це не для квартири. Ага, це не для квартири. Если считать квартиру, вот, допустим, однокомнатная квартира. На кожну у нас два радіатора, значить, на кухні і в комнаті. То, значить, уже чотири. Да, взагалі ми ж говоримо про квартиру. Да. Ні, зрозуміло, що це буде не один на повністю всю квартиру, а буде їх на одну кімнату. На одну кімнату, на одну батарею. На одну батарею, тому що кімната і кухня ще. В кожній квартирі у нас є кухня. Ви з цієї ініціативи виходите до... Нет. Чего? Значит, это все должно созреть. Во-первых, ну, скажем так. А вы думали, у себя такие пробовали робити, экспериментовали? Да. Это уже працює у вас, так? Да, в принципе, да. Ну, в принципі, ми можемо скористатися вашою такою ідеєю. Можемо, чи що? Але чи я? Виникає інша проблема. Ця система має бути заліцензована в Україні для того, щоб вона працювала як значить, за неї. Якщо її ліцензувати в Україні, це стоїть больших денег, це розробка, це ліцензія. В конце концов, это государственная разработка будет, ну, и так далее. А тоді ж як ви платите за опалення? Ми її поки, во-первых, не применяли. Ніхто її не применял. Це взагалі ідея, фантазії. Яка зараз озвучена вперше публічно. Це ідея, яка, да, ви абсолютно праві. Я, в общем-то, і не собирався об этом говорити, ну, так сказати. Ваше достоинство, то, що ви мене випитали. Вот. Я не хотел озвучивать по одной простой причине, потому что я до сих пор колеблюсь, стоит ли ее применять. Дело в том, что вот по опыту работы с нашими людьми очень много недовольных, недовольства люди высказывают. Вот об этом же говорил и Свобода, и Вика Сандюк упоминала, что о трудностях работы с людьми. Ну, а хіба потрібно це враховувати? Бо всі прогреси в історії людства, совершенно верно. Совершенно верно. Дело в чем? Дело в том, что вот о лицензировании, если мы вернемся к лицензированию, значит, если лицензировать, тогда это, ну, во-первых, нужны средства, нужен спонсор. Если не лицензировать, почему я пошел в СМД?
я увидел, что внутри ОСМД мы можем сами поставить такие узлы учета и вести расчет за тепло внутри ОСМД. То есть общий у нас есть счетчик, который нам устанавливает ЮТКЭ. Мы по этому счетчику рассчитываемся с ЮТКЭ, а внутри ОСМД между собой мы рассчитываемся в соответствии с тем, кто сколько потребил. Вот. То есть вот такая вот идея. Я думаю, что в таком случае это не потребует ліцензування. Ну, у цьому разі самі жителі просто будуть бачити, скільки вони споживають тепла, і будуть зацікавлені у тому, аби економити. І тоді Совершенно вже регулятори на батареях будуть доречними. Совершенно вірно. В этом-то і є. Але ж все ж таки, розводка має бути не вертикальною. Бо кожен буде прикручувати. Ні. А там йде байпасування. Угу. То есть прикриваємо на радіатор, а по байпасу продовжуємо. Да, ми не відсікаємо тоді ніже і вище. То есть ми, якщо так, як сьогодні розводка зроблена, то есть ми, перекриває, відсікаємо повністю стояк. То есть нужен байпас, який буде постійно працювати. Де гарантії, де не, що не підкрутять там, наприклад, лічильник? Дело в чем, да. Никто ничего не подкрутит, потому что, в принципе, контролируют друг друга. Почему я сказал о двух датчиках? Можно было бы обойтись одним. Допустим, если мы ставим на входе в нижнюю квартиру, эта же точка является выходом более высокой квартиры. Можно было бы обойтись одним. Но вот... все иногда выходит из строя. То есть вот как раз два датчика, они как бы взаиморезервируются. Вот. И такая система будет более устойчивой. Да, затрат, более затратной, но и более устойчивой. Все одно данные мают куда-то сходиться. Да, это все уходит на компьютер. На компьютере все пересчитывается. И в общем-то компьютер пересчитывает, там уже математика входит в колею. Вот, в работу, и дальше пересчитывается уже пропорционально тем затратам. Они, тут мы никогда не совпадем точно, мы не скажем, какое, ведь мы не учитываем физическое состояние теплоносителя. Какой теплоноситель, сколько теплоемкость этого теплоносителя. Мы учитываем только сам теплоноситель и его потери тепла вот на данной конкретной квартире. Вот. Кроме того, у нас есть потери общедомовые на магистралях. Мы их тоже здесь не учитываем на радиаторе, хотя должны. Вот как раз это как бы нивелирует вот то, что мы перерасчитываем, исходя из данных, которые потребил именно наш конкретный дом или там часть дома, потому что у нас два таких тепловых узла, два тепловых счетчика. Просто пересчитывается потом в пропорции к общедомовому потреблению. Розкажіть, будь ласка, ще про ваші ідеї. Мені здається, що у вас є ще ідеї, наприклад, такі, як індивідуальна котельня для вашого будинку. Наприклад, ви мені здається, що думаєте про те, а не потрібен ли, чи потрібен взагалі газ для того, щоб котельня, по-моєму, у нас в Южному вопрос індивідуального отоплення, або, може бути, ну от індивідуального, я підрозуміваю, домового, дом не индивидуальный по квартире, дом. Будинок. Вот. По-моему, этот вопрос давно назрел. Мы просто, наши власти, наверное, его так мягко отодвигают, но в конце концов это придет, и придет тот день, который, когда это будет. Мы обсуждали этот вопрос, в частности, с тем же Бондарем Виктором Ивановичем, вот, который занимается вот, узлами тепловыми. Будет тот момент, когда Колись это будет, буде да, когда-то и это будет. Но я вам скажу, что вот как раз вот такой вот учет тепла, о котором я говорил, он при внедрении индивидуальной котельной будет очень востребован. Потому что как бы ни было, а даже индивидуальная котельная, мы все должны будем платить за тот потребленный газ. Какая разница, что газ? Мы сейчас котельной... Чи можно, например, альтернативные джерела? Все, что угодно, да. Но опять же будут те же проблемы. У одной соседки холодно, а другой, значит, отапливает балконы. У нас не секрет, многие квартиры, значит, вынесли перегородки и отапливают балконы.
Вот как сейчас действовать? А мы платимся. Что делать с ними? А ничего не делать. Вот если мы сделаем вот такой вот учет тепла каждого, ну, пусть он отапливает балкон, хоть открывает, хоть все что угодно делает, но он будет платить именно за потребленное тепло. Вот. И тогда люди смогут действительно, каждый будет заинтересован индивидуально экономить. На сегодня у нас нет возможности экономить. Мы уходим на работу, у нас также работает отопление. Мы уезжаем на месяц, у нас отопление все так же работает. Вот. А так уехал, мы перекрыл отопление, да и все. Ничего не замерзнет, потому что у нас сверху, снизу, с боков такие же квартиры. Вот. И в конце концов стояк остается работать. Вот. То есть вот тогда возникает возможность, мы создаем такую возможность индивидуально экономить. Каждый заинтересован в том, что он индивидуально платит, либо экономит, либо не экономит. Это уже чисто индивидуально. На сегодня мы, у нас то, все тот же самый общак. Мы говорим, что мы поставили счетчик на дом, и мы экономим. Да, мы экономим, конечно, сейчас прохладнее стало в квартирах, если мы помним, даже в прошлом году. У нас как закон осенью все-таки, мы включаем отопление, вот становится холодно, а холодно, включили отопление тепло. И становится тепло. Наша горница с Богом не спорится. Угу. Ну, вот, вдруг становится тепло, и мы открываем окна, потому что ну, духота, жара, в квартирах невозможно спать, невозможно находиться. Цього сезону такого не було. Да, в этом сезоне у нас практически на всех домах уже стоят, значит, узлы регулирования, которые, в общем-то, регулируют температуру теплоносителя в соответствии с температурой окружающего воздуха. И клапана вот. Тоже вам поставили? Клапана, понимаете, не нужно смешивать. Давайте не будем смешивать, потому что клапана, они играют несколько, они тоже играют очень большую роль в отоплении наших квартир, но они несколько иную, как бы они распределяют это тепло, чтобы оно равномерно распределялось. А тепловой сам узел, он что, меряет температуру на входе и температуру на выходе, и потом в соответствии, значит, с температурой окружающей среды, он регулирует температуру, снижает или повышает температуру на входе. А клапана уже, они уравнивают температуры, чтобы поток, значит, теплоносителя, ну, уравнивают поток теплоносителя по стоякам. Угу. Потому что вот правду говорят, что в одной квартире у меня жарко, а в другой, ну вот холодно у соседей. Угу. Ну вот надеемся, что вот это вот избавит, вот установка этих клапанов избавит от этих недостатков. Угу. А який тариф у вас? Він же ж однаковий для всіх, так? Ні, у кожного будинку індивідуальний. Ні, у нас в асоціації. Ну, 4,70. Ні, тариф, я кажу, на тепло. Скільки? На тепло, я зараз не скажу. Угу. Я не пересчитував. Ні, ну тариф-то одинаковий, так, потому що пересчитуються всі калорії. Калорії пересчитуються на общу площадь, розкидуються, і потім ми всі платимо. Це просто в 16-поверхових будинках він відрізняється від 9-поверхових, там різні, трішечки більше. Там, бо там тепловтрати більше, тому там, там же ж відкритих. Ну, у нас теж теплопотери дуже великі, тому що у нас практично не ізолірувані труби в підвалах. Ми отаплюємо, дуже успішно отаплюємо наші підвали. Угу. Вот. Тобто це теж робота. Це велика проблема і робота, задача на майбутнє ваша. Да. Яку ви першочергову задачу собі поставили? Да, ну, то, що вже упоминали, вот, і Сандюк, і Свобода, вони вже встановили світодіодне освітлення, я ще не встановив. Я все ще созріваю. У мене великі, значить, теж сумніння, стоїть ли такі іменно світильники ставити. А мабуть інші, так? Так, да, у мене є інші ідеї в цьому плані, я хочу інші. А подивіться, будь ласка, мабуть, ну, щось. Вот. Ну, це ж дуже цікаво, бо ви така людина, це ж не значит, просто. У вас є досвід великий. Ну, досвід є. Так. Значить, є ідея поставити, крім вот, світильників, взагалі, освещение лестничных площадок. Есть идея еще поставить и 12-вольтовые, значит, светильники возле мусоропроводов, которые бы подсвечивали лестничные площадки. И у нас довольно часто отсутствует электроэнергия. И вот в эти периоды, вот то, что говорили, Сандюк, в частности, говорил, лбами встречаются наши пешеходы. Вот.
А вот если будет такое дежурное освещение или аварийное освещение, мы этого избежим. Угу, вот. И потребляет оно очень немного. Вот это я уже у себя как раз проэкспериментировал. Ну, не на доме, только в квартире. Пока в квартире эксперимент проводил. То есть простой автомобильный аккумулятор. И вот он, значит, позволяет иметь вот такое вот освещение, когда отсутствует напряжение. А ну, пошло це потрібно ще цілу комутацію, це ж не лише світильник купити, це ж це потрібно підключити до цього акумулятора. Так, все в порядку. Це все буде нормально. Все нормально. Все буде нормально. Ви ж з електриком розмовляєте. Ага. Просто мене на це подвигло той період, пам'ятаєте, у нас щось тиждень дві не було електроенергії, ні тепла, ні світла. Так, це було 3 роки тому, так. Вот, а супруга учительниця. Вот. И вот она очень страдала от, ну вот целый день дома, никуда не пойдешь, школа не работает. И вот, а она привыкла, она такая очень обязательный человек, проверяет тетради. Всегда у нее куча тетрадей, она преподает, значит, язык, литературу. Вот, и это куча тетрадей, и вот у нее есть что проверять, а темно, холодно и ничего не проверишь. И вот тогда я, значит, принес из гаража аккумулятор, взял светильник, который у меня был в гараже, уже до того я использовал это дело, поставил, она была счастлива. И полностью светло было? Нет, не во всей квартире. У нее локально. Просто я сделал локальное освещение ее рабочего места. Вот. А сейчас я, в принципе, сделал, у меня освещается таким вот образом, 12-вольтовым освещением прихожая, санузел. Еще. А, и даже этот самый. Даже ноутбук работает. И вы экономите электроэнергию? Тут об экономии говорить трудно. Экономлю только за счет того, что использую светодиодные светильники. Дело в том, что здесь сейчас экономить мы не можем говорить об экономии, потому что мы расходуем энергию аккумулятора, но ее-то пополнять нужно, заряжая аккумулятор. То есть тут экономии, да, в общем-то, как таковой нет. Да. Тут единственный эффект того, что он есть освещение в то время, когда нигде его нет. Да. То есть вот, во время отсутствия электроэнергии. Вот. Те светильники, которые я хочу применить, их в принципе можно тоже на 12 вольт использовать. Но это довольно трудно сейчас наши сети переделать на 12-вольтовые. Вообще светодиоды, они позволяют в широком диапазоне напряжения использовать. То, что у нас используется 220 вольт, это просто такая традиционная сеть у нас, она образовалась, и світильники вже прив'язують до цієї сіті, поскольку вона є. Ну, взагалі голова ОСББ, я дивлюся, це професія творча. А от наскільки сьогодні ми спілкувалися з... Ні, я вам возражу. Не творча. Не творча, особливо зараз. Ну, я роблю висновок... Це просто людина, яка ставиться до цього процесу по-творчому. Ні, ну, подивись, і віка у неї є, ну, якісь так, плани творчі. Ну, тобто... Ви абсолютно праві. Всі, хто соглашались становитися председателями ОСББ, вони носили якісь собі там мислі. Ну, це має бути така відвага. Мені. Ну, не всі. Не всі змогли ну, впоратися з головною проблемою. Це те, що потрібно постійно говорити з людьми і потрібно знаходити взаємопорозуміння. І я знаю тих людей, які все ж таки покинули саме через це, через важкість в роботі, в самій комунікації, вони вимушені були піти з цієї посади. Віка Сандюк вже упомінала, що у нас підхід ще до сих пор совковий. Ми все ще вважаємо, ми і я в тому числі, тому що я став председателем ОСМД тільки лише благодаря сусідам. Соседи как-то пришли и сказали, а давай-ка ты займись этим делом. Я говорю, да что, меня это, я не знаю, что это такое. Это было, значит, где-то в апреле прошлого года. Вот, меня это абсолютно не интересовало. И сном и духом я не знал, что это такое СМД. И, в общем-то, ну и вот благодаря, потом подумал, что, наверное, вот эти мои идеи, о которых я говорил, ради этих идей стоит попробовать. Вот. Но, как оказалось, тут непочатый край идей,
есть где применять. И все, но что не было вражения, значит, тікати з цього. Воно постоянно есть. Ага, воно не відпускає. Особенно после разговоров, там вот, допустим, вот сейчас у нас в доме ставят, устанавливают вот эти клапана балансировочные. Трижды не скажу, какие. Вот. Ну, значит, для того, чтобы его установить, нужно слить воду со стояка отопления. А сливают куди воду? Ну, естественно, підвал. В подвал. Конечно. Просто в підвал. Конечно. Землю. А потім вони питають, чому там якісь проблеми в підвалі. Це ж не, ну, майже кілька років. Це було завжди. Це було завжди. Це завжди, так. Да. Да. У нас в подъезде мы всегда грешили, что у нас там какая-то грязь, у нас там какие-то это самое борются с крысами, и вот потом, значит, запахи такие идут, что невозможно. Да ничего подобного, никаких там крыс. Есть, конечно, животные бегают, в том числе и кошки, наверное, охотятся. Вот. А вообще запахи оттуда только лишь из-за того, что наши канализации, вот такие, как я уже говорил, что постоянно проливается, постоянно вот эта канализация сохнет, и вот этот весь запах идет в подъезд. Как-то вот так удивительно, что через подъезд идет не слуховое окно, не на улицу, а вот как-то сквозняки. Вот, кстати, еще одно, тоже нужно подумать, как бы сделать так, чтобы развернуть вот этот вот поток запахов. Вот. А вообще сейчас, вот я упоминал, значит, канализации, конечно, одна из первых задач – утепление труб, утепление, значит, чердаков наших, потому там что очень большое, да, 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 очень большие теплопотери. Вот. А, ну, это я себе так прикидывал. Ну, а, вот. Вы думали, а сейчас самое главное все-таки вот то, что Вика Сандюк, не электрик вспомнил, а Вика Сандюк сказала, самое главное сейчас с электрическими сетями. Нам. Дело в том, что у нас возникла авария со щитком освещения в третьем подъезде, и потом я стал анализировать состояние этого щитка, как возникло. Авария, потому что вот когда мне, я как раз это было 23 февраля, я ехал в Одессу поздравить отца, вот, с несуществующим ныне праздником, вот, и мне позвонят в автобус, значит, 9 утра, вот, у тебя пожар, я что горит, щиток освещения, ну, я как электрик считаю, ну, что там гореть может, там электричество, значит, изоляция кабелей, проводов, она не поддерживает горение. Значит, автоматические выключатели, тоже карболит, они, ну, обугливаются, но они не горят. Гореть нечему. Я говорю, как раз, а я сантехниками занимался, а у меня сантехник там работал как раз в 7-м подъезде, значит, такой, который и электрик. Мы сегодня на все руки мастер. Ничего не разумеем. Не, я все понимаю. Так вот я его попросил, Алексей, пойди посмотри, что там горит, что мне там... Он звонит через полторы минуты, Петрович, срочно вызывай, значит, пожарников. Здесь конкретно горит. Я потом, когда пришел, стал разбираться, что ж там могло гореть. Оказывается, да, действительно, кабели наши не поддерживают горение. Все то, что электрическое, оно не поддерживает горение. А рядом отсек, значит, с телефонными кабелями, с кабелями информационными. Там у нас интернет, телефония, все это рядом. Вот. И вот они прекрасно горят. Там полиэтиленовая изоляция, она прекрасно горит, не то что поддерживает, она прекрасно пылает. И вы привітали свого батька? Чи... Да, позже. А ми вас вітаємо зараз зі святом комунальників, які святкують. Ви вже маєте до цього відношення. У неділю комунальники відзначають своє професійне свято. Ті комунальники, які, ну, так би мовити, реформовані або знаходяться в стадії реформування, вони зараз святкують це свято колективом. А ви вже нове покоління, так би мовити. Ти так сказала, реформовані, як люстровані. Ну, це приблизно так, тому що у нас все так відбувається інтенсивно за останній час, що, ну, взагалі програма «Реформа» у нас, телевізійний проєкт, вона
така актуальна і актуальна і на часі. І тому ми вас вітаємо з професійним святом. Спасибо. Це вже ваше професійне свято. Нашим глядачам я нагадую, що це була програма «Реформа». Ми сьогодні говорили про проблеми, хотілося б говорити ще більше, але ефірний час вже вичерпано. А нашим інтернет-глядачам я б хотіла сказати, що, вибачте, сьогодні було багато непорозумінь технічних, ну таке буває. Таке буває, але все це у живому ефірі, тому від цього ніхто не застрахований. Я сподіваюся, що всі і телеглядачі, і інтернет-глядачі поставляться до цього з порозумінням. На цьому ми з вами прощаємося. На все добре. До побачення.